Розділ сьомий. Бегмен і Кравч. Гаррі вивільнився з-під дрона і звівся на ноги. Вони прибули на якесь порожнє і повите мрякою пустище. Перед ними стояло двоє втомлених і сердитих на вигляд чаклунів. Один тримав великого золотого годинника, а другий – товстий сувій пергаменту і гусяче перо. Обидва були вдягнені під маглів, хоча й дуже невміло. Той, що з годинником, мав на собі твідовий костюм і височенні чоботи з калошами, а його колега – шотландську спідничку кілт і мексиканське пончо. «Доброго ранку, Безіле!» – привітався містер Візлі і подав чаклунові у кілті черевика. Той жбурнув його у велику коробку для використаних летиключів. Гаррі побачив там стару газету, порожню бляшанку з-під пива і пробитого футбольного м'яча. «Вітаю, Артуре!» – втомлено озвався Безіл. «Ти не на службі, ні?» «Добре, декому. А ми тут цілу ніч просто вбичили. Краще відійдіть, бо о 5:15 прибуває велика група з Чорного лісу. Стривайте, покажу вам, де ставити намети». «Візлі, Візлі!» – він переглянув пергамент зі списком. «Метрів 400 звідси – перша ділянка. Там розпорядником містер Робертс. Дігорі? Друга ділянка – питати містера Пейна». «Дякую, Безіле», – промовив містер Візлі і показав усім, щоб йшли за ним. Вони рушили через пустище, мало що бачачи в тумані. Хвилин через 20 підійшли до брами, за якою стояла невеличка кам'яниця. А на великому похилому полі за кам'яницею Гаррі розрізнив невиразні обриси багатьох сотень наметів, що тяглися аж до темного лісу на обрії. Компанія містера Візлі попрощалася з родиною Дігорі і підійшла до дверей кам'яниці. Там стояв якийсь чоловік і розглядав намети. Гаррі відразу збагнув, що це єдиний тут справжній магл. Почувши кроки, чоловік глянув на них. «Добрий ранок!» – бадьоро привітався містер Візлі. «Добрий!» – відповів йому магл. «Це ви, містер Робертс?» «Та я!» – підтвердив містер Робертс. «А ви хто будете?» «Візлі, два намети. Записалися днів зо два тому». «Ага», – сказав містер Робертс, перевіряв. Він відійшов на кілька кроків від кам'яниці і підкликав до себе Гаррі. «Допоможи, Гаррі!» – пробурмотів він, витягаючи з кишені пачку маглівських грошей і відраховуючи з неї банкноти. «Це що, десятка?» «А, так, я вже бачу на ній дрібненьку цифру. А оце тоді 5?» «20», – упівголосу виправив Гаррі, розуміючи, що містер Робертс прислухається до кожного слова. «А, ну так, звісно. Навіть не знаю, такі маленькі папірці. Ви іноземець?» – поцікавився містер Робертс, коли містер Візлі підійшов до нього з потрібною сумою грошей. «Іноземець?» – здивовано перепитав містер Візлі. «Ну, ви вже не перший, хто має клопіт з грішми», – пояснив містер Робертс, пильно придивляючись до містера Візлі. 10 хвилин тому одна пара пробувала розрахуватися величезними золотими монетами з півколеса завбільшки». «Справді?» – нервово озвався містер Візлі. Містер Робертс почав шукати у бляшанці здачу. «Ніколи ще не було стільки людей», – сказав він, знову глянувши на затуманене поле. «Сотні попередніх замовлень. Хоч зазвичай сюди приїжджають без жодних попереджень». «Он як?» – здивувався містер Візлі, простягаючи руку за здачею, але містер Робертс не поспішав її давати. «Ага», – задумливо проказав він. «Народ звідусюди. Повно іноземців. І не тільки іноземців. Ще й психів. Один тип тиняється тут у спідниці і пончо». «А хіба не можна?» – стурбувався містер Візлі. «Ну, це ніби як, не знаю, якийсь з'їзд чи зліт», – сказав містер Робертс. «Здається, що всі між собою знайомі. Наче зібралися на грандіозну вечірку». Тієї миті прямо з повітря біля містера Робертса виник якийсь чаклун у штанях для гольфу. «Забуттятус!» – вигукнув він, спрямувавши на містера Робертса чарівну паличку. Очі в містера Робертса відразу затуманилися. Він розправив брови і набрав безжурно замріяного вигляду. Гаррі збагнув, що то ознаки видозміни пам'яті. «Нате вам карту наметового містечка», – безтурботно сказав містерові Візлі містер Робертс. «А це здача». «Дуже вам дякую», – відповів містер Візлі. Чаклун у гольфових штанях
довів її до брами, за якою було наметове містечко. Він мав виснажений вигляд. Підборіддя заросло щетиною, під очима темніли великі кола. Відійшовши на безпечну відстань від містера Робертса, Чаклун пробурмотів містерові Візлі. «Ну і з ним стільки мороки! По 10 разів на день мушу насилати на нього чари забуття. А Лудо Бегмен ані трохи не допомагає. Ходить тут і на весь голос трендить про бладжери та квафели. Геть не дбає про антимаглівські заходи безпеки. Господи, я буду на 7-му небі, коли це все скінчиться. До зустрічі, Артуре!» І він роз'явився. «А я думала, що містер Бегмен керує відділом магічної фізкультури і спорту», – здивувалася Джинні. «Він мав би знати, що не варто говорити про бладжери, коли поблизу є магли». «Та мав би», – всміхнувся містер Візлі і повів їх крізь браму до наметового містечка. «Але Лудо завжди був трохи, недбалий щодо безпеки. Проте важко було б знайти енергійнішого керівника спортивного відділу. До речі, він колись грав за збірну Англії з квідичу і був найкращим відбувачем Ос із Осборна». Вони потяглися по вкритому імлою полю поміж довгими рядами наметів, що переважно мали цілком звичайний вигляд. Власники явно намагалися зробити намети якомога подібнішими на маглівські, хоч іноді помилково додавали димарі, дзвіночки чи флюгери. Та деякі намети були такі відверто чаклунські, що не могли, звісно, не викликати підозр у містера Робертса. Скажімо, серед поля хтось поставив екстравагантний мініатюрний палац зі смугастого шовку, коло входу в який було припнуто пару живих павичів. Трохи далі вони побачили триповерховий намет з багатьма вежами. За ним стояв намет, біля якого був розбитий справжній сад зі ставочком, сонячним годинником та фонтаном. «І завжди та сама біда», – усміхнувся містер Візлі. «Ніяк не можемо втриматися від показухи, коли збираємося разом». «Ага, ось і наше місце». На краю поля, біля самого лісу, вони побачили вільний майданчик зі встромленою в землю табличкою, на якій був напис «Вільзі». «Чудове місце», – зрадів містер Візлі. «Стадіон якраз отам за лісом, ближче не може й бути». Він скинув наплічника. «Отже», – сказав збуджено, – «чари вживати заборонено, бо нас тут, на цій маглівській землі, і так забагато. Намети ставимо самі. Це неважко. Магли весь час їх ставлять самі. Гаррі, як ти думаєш, з чого треба почати?» Гаррі ще ні разу в житті не ставив намет, адже Дурслі ніколи не брали його з собою на пікніки, а залишали підстаркуватою сусідки місіс Фіг. Однак удвох з Герміоною вони поступово з'ясували, що треба робити з цими жердинами та кілочками, і хоч містер Візлі більше заважав, ніж допомагав, страшенно хвилюючись, коли треба було забивати кілочки молотком, вони зрештою спромоглися встановити 2 двомісні намети доволі жалюгідного вигляду. Усі відійшли трохи назад, щоб порадіти зі своєї управності. Ніхто й не подумав, що ці намети можуть належати чарівникам, вирішив Гаррі. Але ж коли прибудуть Білл, Чарлі і Персі, їх стане загалом 10. От у чим біда. Герміона, здається, теж звернула на це увагу. Вона спонтеличено глянула на Гаррі, а містер Візлі тим часом став рачки і заліз у перший намет. «Буде тіснувато», – гукнув він. «Але думаю, що вмістимося всі. Ідіть, подивіться». Гаррі нахилився, зазирнув у намет, і в нього відвисла щелепа. Він опинився у дещо старомодній трикімнатній квартирі, де були навіть ванна та кухня. Дивовижно. Але умеблюванням вона дуже скидалася на квартиру місіс Фіг. На різнокаліберних стільцях лежали плетені гачком покривала, і скрізь чувся різкий котячий запах. «Ну це ж ненадовго», – виправдовувався містер Візлі, витираючи хустинкою лисину і поглядаючи на 2 двоярісні ліжка у спальні. «Це я позичив на роботі у Перкінса. Він уже в походи не ходить, бідолаха, бо має ревматизм». Містер Візлі підняв запелюженого чайника і зазирнув усередину. «Нам буде потрібна вода». «На тій карті, що нам дав Магл, позначено кран», – повідомив Рон, що вслід за Гаррі зайшов у намет, але нітрохи не здивувався з його розмірів. «Він аж на тому краю поля». «Гаррі, то принесіть з Герміоною водички», – передав їм містер Візлі чайника і пару банячків. «А ми тим часом назбираємо хмизу для вогнища». «Та тут же є плита», – здивувався Рон. «Чом би не... Роне, не забувай про антимаглівську безпеку», – вигукнув містер Візлі.
обличчя його сяяло передчуттям радості. «Магли у своїх таборах завжди готують їжу на вогнищах, я сам бачив!» Швиденько глянувши дівочий намет, що був трохи менший за хлопчачий, зате не смердів котами, Гаррі і Рон подалися разом з Герміоною на пошуки води. Сонце вже зійшло, туман розвіявся, тож вони могли краще оглянути наметове містечко, що розтяглося на всі боки. Поволі йшли вздовж наметових рядів, уважно до всього придивляючись. Гаррі лише тепер усвідомив, як багато на світі чаклунів та відьом. Раніше він якось і не думав, що вони є і в інших країнах. Усі вже потроху прокидалися. Спочатку родини з маленькими дітками. Гаррі ще не бачив таких юних чаклунів і чарівниць. Крихітний хлопчик, на вигляд до 2 років, виліз рачечки з великого пірамідального шатра і весело тицяв чарівною паличкою в слимачка, що повзав у траві і помалу збільшувався до розмірів ковбаси. Коли вони проходили повз хлопчика, з намету вискочила його мати. «Ну скільки тобі казати, Кевін? Не чіпай татової чарівної палички!» «Ой!» Вона наступила на розбухлого слимака, і той вибухнув. Її крики лунали ще довго, разом з обуреними вигуками хлопчика. «Ти розчавила слимачка! Розчавила!» Трохи далі вони побачили 2 маленьких чарівниць, не набагато старших за Кевіна. Ті літали на іграшкових мітлах, що ледь-ледь підіймалися над росяною травою. Якийсь чаклун з міністерства помітив їх і пробіг повз Гаррі, Рона і Герміону, розгублено бурмочучи. «Серед білого дня! А батьки, мабуть, похропують!» А з наметів тут і там вигулькували дорослі чаклуни і чарівниці і починали готувати сніданок. Дехто з них нишком озирався, а тоді швиденько вичакловував вогонь чарівною паличкою. Інші щиркали сірниками, не дуже вірячи, як виказували їхні обличчя, що з цього щось вийде. 3 африканських чаклунів у довгих білих тогах поважно розмовляли, підсмажуючи на яскраво-фіолетовому вогні щось схоже на кроля. Група американських відьом середнього віку весело пліткувала під усіяним блискітками полотнищем з написом «Інститут салемських відьом», що було натягнуте між наметами, з яких до Гаррі долітали уривки розмов дивними мовами. І хоч він не розумів жодного слова, у всіх голосах виразно відчувалося радісне хвилювання. «Це в мене з очима щось? Чи все раптом позеленіло?» – здивувався Рон. З Роновими очима все було гаразд. Просто вони проходили повз намети, які так рясно заросли ірландським трилисником, що скидалися на чудернацькі зелені пагорби. З цих наметів визирали усміхнені обличчя. І тут вони почули, як хтось їх кличе. «Гаррі! Роне! Герміоно!» То був Шеймус Фініган, 4-класник з Гриффіндору. А він сидів перед своїм наметом, що теж заріс трилисником, з білявою жінкою, очевидно, його матір'ю, та з Діном Томасом, його найкращим грифіндорським товаришем. «Як вам наші прикраси?» – поцікавився усміхнений Шеймус, коли Гаррі, Рон і Герміона з ним привіталися. «У міністерстві, щоправда, нарікають». «А чого це ми не повинні демонструвати наших кольорів?» – обурилася місіс Фініган. «Ну подивіться, що понавішували на свої намети болгари. Ви ж Ірландію будете підтримувати?» – додала вона, уважно дивлячись на Гаррі, Рона і Герміону. Вони підтвердили, що вболіватимуть за Ірландію. А як відійшли трохи далі, Рон пробурмотів. «Ха, спробували б ми сказати їм щось інше». «А цікаво, що там понавішували болгари?» – сказала Герміона. «А ходімо, глянемо», – запропонував Гаррі, показуючи на шатра, над якими розвівався червоно-зелено-білий болгарський прапор. Ці намети не були прикрашені рослинністю, але на кожному висів плакат, що зображав одне й те саме доволі похмуре обличчя з густими чорними бровами. Зображення, звичайно, було рухоме, хоч не робили нічого особливого, а тільки кліпало очима і хмурилося. «Крум!» – неголосно мовив Рон. «Що?» – не зрозуміла Герміона. «Крум!» – повторив Рон. «Віктор Крум, болгарський ловець». «Вигляд у нього сердитий», – сказала Герміона, дивлячись на численних крумів, що похмуро кліпали на неї звідусіль. «Сердитий?» – звів очі до неба Рон. «Та чи не однаково, який у нього вигляд? Він неперевершений і дуже юний. 18 років, мабуть. Геніальний гравець. Ну, ввечері самі побачите». До крана з водою вже вишикувалася невеличка черга. Гаррі, Рон і Герміона
примостилися за двома чоловіками, що палко сперечалися. Один – старенький чаклун у довгій квітчастій нічній сорочці. Другий скидався на міністерського службовця. Він тримав у руках смугасті штани і роздратовано кричав. «Арчі, одягни, не будь дурним, бо той магл коло брами вже що запідозрив». «Ну я ж цю сорочку купив у маглівській крамниці», – упирався старий чаклун. «Магли такі носять». «Арчі, такі сорочки носять магелки, жінки, а не чоловіки», – доводив міністерський службовець, розмахуючи смугастими штаньми. «Я не вдягну такої гидоти», – обурився старенький Арчі. «Не люблю, коли мені муляє між ногами». Герміона почала так нестримно реготати, що мусила вибігти з черги і повернулася аж тоді, коли Арчі набрав води і пішов. Назад ішли набагато повільніше, бо вода була важка. Часто зустрічали знайомих гогвардських учнів з родинами. Олівер Вуд, колишній капітан квідичної команди Гарріного гуртожитку, котрий цього року закінчив Гогвардс, затяг Гаррі в намет до своїх батьків, щоб їх з ним познайомити. Він похвалився Гаррі, що його нещодавно запросили до резервного складу команди «Калабаня Юнайтед». Пізніше з ними привітався четвертокласник з Гафлпафу Ерні Макміллан. А тоді вони побачили Чо Чанг, дуже вродливу дівчину, що була ловцем рейвенкловської команди. Вона всміхнулася Гаррі і помахала йому рукою, а він, махаючи їй у відповідь, аж розхлюпав на себе воду. Рон почав хихотіти, тож Гаррі, щоб відвернути увагу, поквапцем указав йому на групу підлітків, яких він досі ніколи не бачив. «Хто це такі?» – поцікавився він. «Вони, здається, не з Гогвардсу». «Ну, мабуть, якісь іноземці», – припустив Рон. «Там теж є школи, але їхніх учнів я ще не зустрічав. Білл колись листувався з одним хлопцем, що вчився в Бразилії. Ну, це було багато років тому. Він хотів його відвідати, але мама з татом не мали грошей на дорогу. Ну, той хлопець дуже тоді образився і прислав йому заклятого капелюха. У Біла після того скоцюрбилися вуха». Гаррі засміявся, але новина про існування інших чаклунських шкіл його здивувала. Побачивши в таборі стількох іноземців, він зрозумів, який був наївний, вважаючи, що Гогвардська школа одна єдина. Глянув на Герміону. Її ця інформація нітрохи не здивувала. Вона, поза сумнівом, читала про інші чаклунські школи в книжках. «Де це вас носило?» – здивувався Джордж, коли вони нарешті повернулися до намету візлів. «Ну, зустріли декого», – пояснив Рон, ставлячи на землю баняки з водою. «А ви ще й досі не розпалили вогнище?» «Та тато ніяк не награється сірниками», – скривився Фред. Містер Візлі так і не зумів розпалити вогонь, незважаючи на безліч невдалих спроб. Уся земля навколо нього була всіяна горілими сірниками, а він, здавалося, тішився, як ніколи в житті. «Ова!» – вигукнув він, коли запалив сірника і одразу його впустив. «Дивіться, містере Візлі», – лагідно мовила Герміона, забираючи в нього сірникову коробку і показуючи, як треба запалювати правильно. Нарешті вогнище розпалили, хоч довелося чекати ще з годину, доки воно розгорілося так, щоб можна було щось готувати. Та час цей не пропав, адже їм було на що подивитися. Їхній намет стояв якраз коло шляху на стадіон, по якому весь час пробігали туди-сюди міністерські працівники. Усі вони люб'язно віталися з містером Візлі. Той розповідав про них Гаррі Герміоні, бо його власні діти так добре знали все пов'язане з міністерством, що їм було нецікаво. «Це був Кадберт Мокридж, керівник служби зв'язку з гоблінами. А оце йде Гілберт Вімбл з комітету експериментальних чарів. Ці роги в нього вже давненько. Здоров, Арні!» «А це Арнольд Горошок. Він забувальник. Ну, тобто фахівець зі скасування випадкових чарів. А це Боуд і Кроукер, невимовники». «Хто вони?» «З відділу таємниць. Там усе засекречено. Гадки не маю, чим вони займаються». Нарешті вогнище добре розгорілося, і вони почали смажити яєшню з сосисками. І тут з лісу з'явилися Білл, Чарлі та Персі. «Щойно явилися, тату», – голосно повідомив Персі. «О, вже обід! Чудово!» Усі завзято наминали яєшню з сосисками. Враз містер Візлі схопився на ноги, заусміхався і помахав рукою чоловікові, що прямував до них. «Ага!» – вигукнув він.
Саме той, хто нам потрібен. Лудо!» Навряд чи Гаррі доводилося бачити когось примітнішого за Лудо Бегмена. Навіть старий Арчі у квітчастій нічній сорочці йому поступався. Лудо мав довжелесну квідичну мантію в широку горизонтальну смужку, яскраво-жовту та чорну. На грудях величезне зображення оси. Загалом він мав вигляд кремезного чоловіка, що зараз трохи втратив фізичну форму. Мантія щільно облягала його неабияке черво, котре з'явилося, поза сумнівом, після завершення виступів за збірну Англії. Носа Лудо мав приплюснутого. Ну, мабуть, бладжером перебило, подумав Гаррі. А через круглі сині очі, коротке біляве волосся та рум'яні щоки він скидався на школяра-переростка. «Вітаю всіх!» – весело вигукнув Бегмен. Він був страшенно збуджений і аж підстрибував, ніби мав на ногах пружини. «Артуре, старий!» – захекано проказав він, підійшовши до вогнища. «Ну що за день, скажи? Що за день? Ах, кращої погоди годі й бажати. Ніч буде безхмарна, жодного організаційного проколу. А мені навіть робити нічого». За його спиною пробігла група замучених міністерських чеклунів, показуючи на чиєсь чарівне вогнище вдалині, від якого злітали вгору метрів на 6 величезні фіолетові іскри. Персі, простягаючи руку, поспішив наперед. Хоч він і не схвалював Лудового підходу до керування відділом, та все одно хотів справити на нього добре враження. «А, так-так», – усміхнувся містер Візлі. «Це мій син Персі. А він саме починає працювати в міністерстві. А це Фред. Ні, Джордж, перепрошую. Оце Фред. Білл, Чарлі, Рон, моя дочка Джинні. А це Ронові друзі. Герміона Грейнджер та Гаррі Поттер». Почувши Гарріне ім'я, Бегмен здивовано підняв брови, а очі його вже звично зиркнули на шрам. «Увага всі!» – вів далі містер Візлі. «Це Лудо Бегмен. Ви знаєте, хто він такий? Завдяки йому ми маємо такі добрі квиточки». Бегмен засяяв. І недбало махнув рукою, мовляв, «такі дрібниці». «А уявляєш, Артуре, які будуть ставки на цей матч?» – жваво вимовив він, подзенькуючи добрячою жменею золотих монет у кишенях своєї жовто-чорної мантії. «Роді Понтнер уже поставив проти мене, що першими рахунок відкриють болгари. Я не пожалів грошей на ставку, бо Ірландія вже давно не мала такого сильного нападу. А мала Агата Тимс побилася об заклад на половину акцій своєї ферми з розведення вугрів, що матч триватиме цілий тиждень». «О, тоді стривай», – задумався містер Візлі. «Ставлю один галеон за Ірландію». «Один галеон?» – розчаровано перепитав Лудо Бегмен, але зразу ж оготався. «Дуже добре, дуже добре. А ще хтось хоче поставити?» «Ну, вони ще замолоді, щоб грати на гроші», – пояснив містер Візлі. «Жінка моя була б проти». «Ми ставимо 37 галеонів, 15 серпиків і 3 кнати», – утрутився Фред, поспіхом вивертаючи разом з Джорджем усі свої кишені. «Ставимо, що Ірландія виграє. Але Віктор Крум упіймає снича. О, і ще додаємо фальшиву чарівну паличку». «Ну навіщо показувати містеру Бегмену такий мотлох?» – засичав Персі. Але Бегмен, здавалося, аж ніяк не вважав цю паличку за мотлох. Якраз навпаки. Його хлопчаче обличчя збуджено засяяло, коли він узяв її у Фреда. А після того, як чарівна паличка голосно пискнула і перетворилася на гумове курча, Бегмен аж заревів зі сміху. «Чудово! Я вже давно такого не бачив! Даю за неї 5 галеонів!» Персі приголомшено завмер, не схвалюючи таких вибриків. «Хлопці!» – впівголоса промовив містер Візлі. «Не треба робити ставки. Це ж усі ваші гроші. Та мама ж...» «Артуре, не псуй розваги!» – утрутився Лудо Бегмен, збуджено брязкаючи кишенями. «Вони вже дорослі і самі знають, чого хочуть. Ви вважаєте, що Ірландія виграє, але Крум упіймає снича? Та ніколи, хлопці, жодного шансу! Я збільшую ставку. Додаю 5 галеонів за цю кумедну чарівну паличку». Містер Візлі безпомічно дивився, як Лудо Бегмен вийняв записник та перо і почав записувати імена близнюків. «Дякую», – сказав Джордж, беручи в Бегмена смужку пергаменту і ховаючи її за пазуху мантії.
Бекман бадьоро обернувся до містера Візлі. «Може, завариш чайку? Я тут виглядаю Баркі Кравча. Представник болгарського міністерства чогось хоче, а я не розумію жодного його слова. Барті може допомогти. Він знає 150 мов». «Містер Кравч?» – перепитав Персі, кам'яне обличчя якого враз оживилося. «А, та він знає понад 200 мов! Русальську, абракадабрську, трольську!» «Ну, а трольську знає кожен дурень», – скривився Фред. «Подумаєш? Лише ставай дибки і гарчи!» Персі люто зиркнув на Фреда і щосили задмухав на вогонь, щоб вода в чайнику закипіла знов. «Лудово, а чи чути щось від Берти Джоркінс?» – запитав містер Візлі, коли Бекман сів біля них на траву. «Нічогісінько», – недбало випалив Бекман. «Та дідько її не вхопить. Біда з тією Бертою. Пам'ять дірява, наче казан. Ніколи не знає, куди її занесе. Десь заблукала, можеш мені повірити. Приплентається на службу аж у жовтні, думаючи, що й досі ще липень». «А ти не вважаєш, що треба б когось по неї послати?» – неупевнено запитав містер Візлі, а Персі подав Бекману чай. «Барті Крауч мені також про це торочить», – невинно округлив очі Бекман. «Але ми зараз просто не маємо вільних людей». «О, промовка, Барті!» Біля їхнього вогнища явився чаклун. Він разюче відрізнявся від Лудо Бекмана, що розвалився на траві у своїй старій мантії з осою на грудях. Барті Кравч був стриманий і підтягнутий чоловік старшого віку, одягнений у бездоганий костюм з краваткою. Проділ у його короткому сивому волосі був неприродно рівний, а схожі на зубну щітку вузенькі вусики були, мов би, підрівняні під лінійку. Черевики аж сяяли. Гаррі відразу збагнув, чому Персі його обожнював. Персі вірив у неухильне дотримання правил, а містер Кравч так ретельно виконав настанову про маглівський одяг, що його можна було сплутати з менеджером банку. Гаррі сумнівався, що навіть дядько Вернон розпізнав би, хто він такий насправді. «Сідай отут на травичку, Барті», – весело запропонував йому Лудо, поплескуючи долонею по землі. «Ні, Лудо, дякую», – трохи нетерпляче відповів Кравч. «Я скрізь тебе шукаю. Болгари наполягають, щоб ми поставили у верхній ложі 12 додаткових стільців». «Ага, то он чого вони хочуть», – сказав Бекман. «А я думаю, що той тип велить мені сквацять податкових тільців». «Дикий акцент!» «Містер Кравч», – схвильовано звернувся Персі, схилившись перед ним у поклоні так, що став схожий на горбаня. «Чи не бажаєте чаю?» «О!» – дещо здивовано глянув на Персі містер Кравч. «Так. Дякую, Везербі». Фред і Джордж пирхнули зі сміху. У Персі почервоніли вуха, і він заходився порядкувати коло чайника. «О, Артуре, з тобою я теж хотів би поговорити», – сказав містер Кравч, пильно подивився на містера Візлі. «Алі Башир дуже злий. Хоче розмовляти з тобою про ембарго на летючі килими». Містер Візлі важко зітхнув. «Я ж на тому тижні надіслав сову. Я ж йому сотні разів пояснював, що реєстром заборонених чаклунських предметів килими визначено як маглівські вироби. Та хіба він колись слухає?» «Не слухає», – погодився містер Кравч, беручи у Персі чашку. «Та йому аж горить, щоб експортувати їх сюди». «Але ж вони ніколи не замінять у Британії мітли, чи не так?» – здивувався Бекман. «Алі вважає, що на ринку існує ніша для родинних засобів пересування», – пояснив містер Кравч. «Пригадую, мій дід мав килим Аксмінстерської фабрики. Ручна робота. Вміщав 12 пасажирів. Але то, звісно, було ще до заборони килимів». І він це сказав так, щоб ні в кого не лишилося сумнівів, що його предки сумлінно виконували закон. «То як там, Барті, роботи багато?» – жваво поцікавився Бекман. «Дуже», – сухо відповів містер Кравч. «Розмістити лети ключі на всіх 5 континентах було непросто». «Ви, мабуть, будете щасливі, коли це все закінчиться», – припустив містер Візлі. Лудо Бекман ошелешено глянув на нього. «Щасливі? Та мені вже давно не було так весело, як зараз. Але ми, Барті, ще не все зробили, правда? Нам ще багато чого треба організувати, ге?» Містер Кравч здивовано підняв брови.
Ну, ми ж домовлялися не робити ніяких оголошень, поки всі деталі... Ох, ці деталі, махнув рукою Бегмен, ніби відганяв комарів. Вони ж підписали, правда? Вони ж погодилися. Ну, скажи. Та ці дітлахи і так незабаром про все довідуються. Ну, це ж відбувається в Гоксворці. Лудо, нам треба зустрітися з болгарами, різко урвав Бегмена містер Крауч. Дякую за чай, Везербі. Він віддав Персі недопитий чай і зачекав, поки встане Лудо. Бегмен важко звівся на ноги, досьорбуючи останні краплі чаю. У кишенях у нього весело брещали монети. «Бувайте», – попрощався він. «Будете зі мною у верхній ложі. Я коментуватиму матч». Лудо помахав рукою. Барті Крауч стримано кивнув. І вони роз'явилися. «Тату, а що відбувається в Гогвартсі?» – відразу запитав Фред. «Про що це вони казали?» «Скоро довідаєшся», – усміхнувся містер Візлі. «Це таємна інформація. Поки в міністерстві не вирішать її оприлюднити», – пихато сказав Персі. «Містер Крауч правильно зробив, що промовчав». «Ой, Везербі, заткнися», – скривився Фред. Наближався вечір, і над наметовим містечком густою хмарою нависло загальне збудження. Застигле літнє повітря аж мерехтіло від хвилювання й очікування. А коли темрява завісою опустилася над тисячами чарівників, вони перестали прикидатися маглами. Міністерство змирилося з неминучим і припинило марну боротьбу з відвертими і повсюдними проявами чарів. На кожному кроці являлися з повітря торгівці, що несли таці або штовхали візочки з дивовижними товарами. Там були світлові стрічки, зелені для Ірландії і червоні для Болгарії, що вигукували імена гравців. Гостроверхі зелені капелюхи, оздоблені танцюючими ірландськими трилисниками. Болгарські шарфи з левами, що гарчали, наче справжні. Прапори обох країн, що виконували національні гімни, коли ними розмахувати. Були ще крихітні летючі моделі вогнеблискавок та колекційні фігурки відомих гравців, які самовдоволено походжали по вашій долоні. «Я ціле літо економив для цього кишенькові гроші», – пояснив Гаррі Рон, коли вони разом з Герміоною ходили поміж торгівцями, купуючи сувеніри. Рон придбав собі не тільки капелюха з танцюючим трилисником та велику зелену стрічку, а й маленьку фігурку Віктора Крума, болгарського ловця. Мініатюрний Крум швендяв туди-сюди по Роновій долоні, сердито зиркаючи на зелену стрічку над собою. «Ого, ви подивіться!» вигукнув Гаррі, підбігаючи до візочка з горою, заповненого штуками, схожими на мідні біноклі, що дернацькими ручками та шкалами. «Це всеноклі», – завзято пояснив чаклун торгівець. «Показують півтори гри. Можна сповільнені. А якщо треба, то дають рухомим рядочкам прямий коментар матчу. Дешево, всього по 10 галеонів». «Ой, краще б я оце не купував», – показав Рон на капелюха з танцюючим трилисником і жадібно глянув на всеноклі. «Дайте три штуки», – рішуче звернувся до чаклуна Гаррі. «Ні, не треба», – зашарився Рон. Він завжди ніяковів у таких випадках. Адже Гаррі, що отримав спадщину від батьків, мав грошей більше, ніж він. «Зате на Різдво я тобі вже нічого не…» «Ну, тоді нехай», – усміхнувся Рон. «Ой, Гаррі, дякую», – знітилася Герміона. «Я зараз дістану програмки. Зачекайте». Коли гаманці відчутно полегшали, друзі повернулися до наметів. Білл, Чарлі та Джинні також почіпляли на груди зелені стрічки, а містер Візлі тримав у руках ірландський прапор. Тільки Фред та Джордж не мали ніяких сувенірів, бо віддали Бегменові всі свої гроші. І тут, десь за лісом, пролунав низький і гучний звук гонга. Відразу ж на деревах засяяли зелені й червоні ліхтарі, освітлюючи стежку до стадіону. «Пора!» – вигукнув містер Візлі, схвильований так само, як і всі. «Ходімо!» Розділ 8. Кубок світу з квідичу. Стискаючи в руках сувеніри, всі, на чолі з містером Візлі, рушили по освітленій ліхтарями стежці до лісу. Навколо чулися вигуки, співи, сміх тисяч людей.
Атмосфера гарячкової веселості мала заразливу дію, і Гаррі безупинно усміхався. Вони йшли лісом хвилин з 20, голосно перемовляючись і жартуючи, аж доки вийшли з протилежного краю, опинившись у затінку велетенського стадіону. Гаррі бачив лише частину неосяжних золотистих мурів, що були зведені навколо поля, але не сумнівався, що там би легко вмістилося з десяток великих соборів. «Розраховано на 100 000 глядачів», – сказав містер Візлі, помітивши ошелешене обличчя Гаррі. «Спеціальний загін міністерства з 500 працівників трудився тут цілий рік. Кожен сантиметр оброблено маглонепроникними чарами. Весь цей рік, щоразу, як сюди наближалися магли, вони зненацька згадували про якісь невідкладні справи, через які мусили мерщі повертатися. Та Господь з ними», – лагідно додав він, прямуючи до найближчого входу, де вже юрмилися галасливі чаклуни та чарівниці. «Чудові місця!» – вигукнула чарівниця-контролерка з міністерства, перевіряючи їхні квитки. «Верхня ложа! Сходами аж нагору, Артуре!» По сходах, що були встелені багряними килимами, вони посунули вгору разом з юрбою, яка поступово розсмоктувалася праворуч і ліворуч по ярусах. Нарешті опинилися в невеликій ложі у найвищій точці стадіону, якраз посередині, між золотистими ворітьми. Зо два десятки позолочених крісел з багряною оббивкою стояло там у два ряди. Гаррі разом з візлями зайняв передні місця, і перед ним відкрилася дивовижна панорама. 100 000 чаклунів і чаклунок займали свої місця на трибунах, що оточували незліченними рядами довге овальне поле. Все було просякнуте загадковим золотистим сяйвом, що його випромінював ніби сам стадіон. Поле згори здавалося гладеньким, мов оксамит. На кожному його краю стояли 3 стовпи по 15 метрів заввишки з кільцями вгорі. Якраз навпроти Гаррі, майже на рівні його очей, височило велетенське табло у формі класної дошки. Здавалося, ніби невидима велетенська рука писала там золоті літери, а потім їх витирала. Гаррі почав стежити за написами і зрозумів, що то була реклама. «Волошка, мітла для всієї родини, надійна, безпечна, обладнана сигналізацією проти викрадення. Універсальний магічний плямочист місіш Шкряберс. Жодної цятки, без жодної шматки. Останні новинки, відьмоди. Лондон, Париж, Гоксмід». Гаррі відірвав погляд від табло і глянув через плече, щоб побачити, хто ще сидить у їхній ложі. Поки що там не було нікого, крім них, та ще якоїсь крихітної істоти на передостанньому місці ззаду. Істота з коротенькими ніжками загорнулася, мов, у того, у кухонний рушничок, а обличчя затулила руками. Однак її довжелезні каженячі вуха були надиво знайомі. «Добі?» – не повірив своїм очам Гаррі. Крихітне створіння зиркнуло крізь пальці, виставивши величезні карі очі і носа завбільшки, як чималий помідор. То був не Добі, хоч теж ельф-домовик, як і Гаррін друг. Колись Гаррі був визволив Добі від його попередніх хазяїв, родини Мелфоїв. «Панич назвав мене Добі?» – здивовано пискнув ельф, не приймаючи пальців з лиця. Його голос був ще пронизливіший, ніж у Добі, і Гаррі запідозрив, що ця істота жіночої статі. Хоча з тими ельфами-домовиками ніколи не вгадаєш. Рон і Герміона теж озирнулися. Вони чули від Гаррі про Добі, але ніколи його не бачили. Навіть містер Візлі зацікавлено глянув у той бік. «Вибачте», – сказав Гаррі ельфові, – «я вас переплутав зі знайомим». «Але я теж знати Добі, паничу», – пискнула ельфиня. Вона затуляла обличчя, ніби її засліплювало світлом, хоч у верхній ложі було доволі тьмяно. «Мене звати Вінкі, паничу. А ви, паничу?» Її темнокарі очі стали великі, мов тарілки, бо вона помітила Гаррін шрам. «Та ви ж... ви Гаррі Поттер?» «Це так», – зізнався Гаррі. «Добі, весь час про вас говорити, паничу», – приголомшено сказала вона і ледь-ледь опустила руки. «А як він там?» – поцікавився Гаррі.
як йому вільне життя. Ой, паничу, забідкалася Вінкі, хитаючи головою. Ви вже мені пробачите, паничу, але я не буду певна, що ви зробите Добі послугу, паничу, коли давати йому свободу. А чого б це? Здивувався Гаррі. Що з ним сталося? Ай, свобода закрутити Добі голову, паничу, засмутилася Вінкі. Добі мати дивні думки, паничу. Не може знайти собі роботи, паничу. Чому? Не міг зрозуміти Гаррі. А Вінкі на півоктави знизила голос і прошепотіла. Він хотіти за роботу платню, паничу. Платню? Перепитав Гаррі. А чому й ні? Вінкі вжахнулася від цього припущення і знову затулила пальцями обличчя. «Ельфам-домовикам не платити, паничу!» – приглушено пискнула вона. «Ні-ні-ні! Я казати Добі? Я йому казати, знайти собі гарну родину і влаштуватися там. А він натомість веселиться, що аж ніяк не личити ельфові-домовику. Ще трохи таке розгульне життя, казати я Добі, і тебе викликати у відділ нагляду і контролю за магічними істотами, наче звичайного гобліна». «Та нехай би вже трохи повеселився», – сказав Гаррі. «Ельфам-домовикам не можна повеселився, паничу», – рішуче заперечила Вінкі, не забираючи рук з обличчя. «Ельфи-домовики робити, що їм наказано». «Я дуже не любити висоти, паничу, Гаррі Поттере», – вона боязко зиркнула на поле внизу. «Але мій хазяїн посилати мене у верхню ложу. І я приходити, паничу». «А чого це він тебе сюди посилає, якщо ти боїшся висоти?» – насупився Гаррі. «Хазяїн хотіти, щоб я зайняти йому місце, паничу Гаррі Поттере. Бо йому дуже ніколи», – пояснила Вінкі. «Вінкі бажати залишатися в наметі хазяїна, паничу. Але Вінкі робити, що їй наказано. Бо Вінкі чемна ельфиня». Вона знову перелякано зиркнула вниз, а тоді заплющила очі. «То це такі ельфи-домовики?» – пробурмотів Рон, коли Гаррі обернувся до нього. «Дивні вони створіння!» «А, бачив би ти Добі!» – засміявся Гаррі. Рон дістав свого всинокля і почав його випробовувати, наводячи на протилежні трибуни. «Круто!» – покрутив він ручкою повтору. «А, можна зробити, щоб той старий пень унизу ще раз поколупався в носі. І ще раз, і ще раз!» Герміона тим часом пильно вивчала оздоблену оксамитом і квіточками програмку. «Перед грою відбудеться показ живих талісманів кожної команди», – прочитала вона вголос. «О, на це варто подивитися», – пожвавився містер Візлі. «Національні команди завжди привозять зі своїх країн усіляких істот і роблять з цього ціле шоу». У наступні півгодини їхня ложа поступово заповнювалася. Містер Візлі тиснув руки чаклунам, судячи з усього, вельми значним і впливовим. Персі при цьому так часто зіскакував з місця, наче сидів на їжаку. Коли прибув сам міністр магії Корнеліус Фадж, Персі так низько вклонився, що його окуляри впали і розбилися. Страшенно зніяковівши, він полагодив їх чарівною паличкою і заздрісно поглянув зі свого місця на Гаррі, котрого Корнеліус Фадж привітав, наче давнього знайомого. Вони вже колись зустрічалися, тож Фадж привітно потис Гаррі руку, запитав, як йому живеться, і відрекомендував його чарівникам зі свого оточення. «А це наш Гаррі Поттер», – звернувся він до болгарського міністра, що мав на собі розкішну, оздоблену золотом мантію з чорного оксамиту, і не розумів, здається, ані слова. «Гаррі Поттер, ну, ви знаєте, хто це такий? Хлопчина, що переміг відомо кого. Та ви мусите про нього знати?» Болгарський чаклун раптом помітив Гаррін шрам і щось збуджено заторохтів, показуючи на нього пальцем. «Гаррі, я знав, що він нарешті докумекає», – втомлено зітхнув Фадж. «Я в мовах ні бум-бум. Мені для перекладу потрібен Барті Крауч. Але бачу, його ельф-домовик тримає для нього місце. Це добре, бо ті пройди світи болгари хотіли вже вициганити для себе всі найкращі місця». «Ага. А, ось і Луціус.
Гаррі, Рон і Герміона швидко озирнулися. До вільних місць у другому ряду, що були якраз за спиною містера Візлі, пробиралися не хто інший, як колишні власники Добі. Луціус Мелфой, його син Драко і жінка, мабуть, Дракова мати. Гаррі, Драко, Мелфой ворогували ще з першої поїздки до Гогвартсу. Драко своїм блідим, загостреним обличчям і білявим волоссям дуже нагадував свого батька. Мати в нього теж була білявка. Висока і струнка, вона була б доволі симпатична, якби не скривлені губи. Так, ніби їй щось постійно смерділо під самісіньким носом. «О, Фадж!» – сказав містер Мелфой, простягаючи руку міністрові магії. «Як се маєш? Ти, мабуть, не знайомий з моєю дружиною Нарцисою? І з моїм сином Драко?» «Дуже радий, дуже радий!» – усміхнувся Фадж і вклонився місіс Мелфой. «Дозвольте відрекомендувати вам містера Оболонського. Оболонського. Містера... Ну, словом, це болгарський міністр магії, який не розуміє ані слова, тому не зважайте. Хто тут у нас іще? О, з Артуром Візлі ви вже, мабуть, знайомі». Це була напружена мить. Містер Візлі і містер Мелфой зиркнули одне на одного, а Гаррі виразно пригадав останнє їхнє зіткнення. То було у книгарні «Флоріш і Блоц», де вони зчинили між собою бійку. Холодні сірі очі містера Мелфоя ковзнули з містера Візлі на ряди крісел. «Господи, Артуре!» – м'яко промовив він. «Та ти ж, мабуть, продав усе своє майно, щоб дістати місця у верхній ложі. Хоч твоя хата стільки би не коштувала». Фадж, який не чув цих слів, додав. «Артуре, Луціус нещодавно зробив дуже щедру пожертву лікарні магічних хвороб імені святого Мунго, тож я й запросив його сюди». «Дуже, дуже приємно», – силовано всміхнувся містер Візлі. Погляд містера Мелфоя зупинився на Герміоні. Та почервоніла, але не відвела очей. Гаррі чудово розумів, чому скривилися вуста містера Мелфоя. Мелфої хизувалися своєю чистокровністю. Ну, інакше кажучи, вони вважали всіх осіб маглівського роду, таких як Герміона, істотами нижчого гатунку. Проте у присутності міністра магії містер Мелфой не посмів розкрити рота. Він глузливо вклонився містерові Візлі і рушив далі до свого місця. Драко презирливо глянув на Гаррі, Рона і Герміону, а тоді вмостився між батьками. «Слизняки!» – пробурмотів Рон, і разом з Гаррі та Герміоною знову повернув лице в бік поля. Наступної миті в ложу заскочив Лудо Бегмен. «Усі готові?» – поцікавився він, а його кругле, мов гарбуз, обличчя схвильовано сяяло. «Пане міністре, починаємо?» «Ну, якщо все готове, Лудо, то давай», – погодився Фадж. Лудо вихопив чарівну паличку, спрямував її собі на горло і сказав «Сонорус», після чого легко перекричав гамір усього стадіону. Його голос залунав скрізь, сягаючи найдальших трибун. «Пані і панове, вітаю вас! Вітаю у фіналі 422-го Кубка світу з квідичу!» Глядачі закричали і заплескали в долоні. Замайоріли тисячі прапорців, додаючи до загального галасу звуки національних гімнів, що зливалися в суцільну какофонію. На величезному табло навпроти зникла остання реклама. «Горошок на кожен смак, Берті Бот, а ну, роззяв скоріше рот!» І з'явився напис «Болгарія 0, Ірландія 0». «А зараз, без зайвих слів, дозвольте мені відрекомендувати живі талісмани збірної Болгарії!» Трибуни праворуч, забарвлені у яскраво-червоні кольори, схвально заревіли. «А цікаво, що вони покажуть?» – нахилився вперед містер Візлі. «А-а-а!» – він зірвав з носа окуляри і поспіхом почав їх протирати мантією. «Це віїли!» «А що таке вії?» Та Гаррі не договорив, бо на поле вже випливла сотня віїл. Це були жінки. Вродливіших жінок Гаррі ще не бачив. Хоч вони і не були, не могли бути людьми. Гаррі на мить замислився, намагаючись збагнути, хто ж вони такі. Чому їхня шкіра сяє якимось місячним сяйвом, а золотисто-біляве волосся розвівається навіть без вітру. Але тут залунала музика, і Гаррі стало байдуже, люди вони чи ні.
Ну, якщо чесно, то йому стало байдуже все на світі. Віїли почали танцювати. І Гаррі блаженно завмер. Розум його потьмарився і ніби вимкнувся. Єдине прагнення лишилося в нього – дивитися на Віїл. Бо якщо вони зупинять свій танець, станеться щось жахливе. Віїли танцювали дедалі швидше, а в очманілій голові Гаррі виникали якісь шалені, безформні думки. Йому захотілося зробити щось неймовірне. І зробити негайно. Вистрибнути з ложі на поле? Добра думка. Та чи цього вистачить? «Гаррі, що ти робиш?» – пролунав здалеку Герміонин голос. Музика стихла. Гаррі закліпав очима. Він стояв однією ногою на бар'єрі, що відділяв ложу від поля. Біля нього застиг Рон у такій позі, ніби збирався стрибати з трампліна. Стадіон обурено загув. Юрба не хотіла відпускати Віїл. Гаррі також. А вже ж, він уболіватиме за Болгарію. От лише незрозуміло, чого це до його грудей пришпилений великий зелений трилисник. Рон з відсутнім поглядом уже здирав трилисники зі свого капелюха. Містер Візлі всміхнувся і відібрав у нього капелюха. «Він тобі ще згодиться», – промовив він, – «коли своє слово скаже Ірландія». «Га?» Рон і далі дивився, роззявивши рота, на Віїл, які вишикувалися з одного боку поля. Герміона незадоволено цмокнула язиком. Тоді затягла Гаррі назад у крісло. «Ну як так можна?» – обурювалася вона. «А тепер», – прогримів голос Лудо Бегмена, – «прошу вас підняти вгору чарівні палички на честь талісманів національної збірної Ірландії». Наступної миті на стадіон влетіла велика зелено-золота комета. Вона зробила коло, а тоді розділилися на дві менші комети, що помчали до воріт. Зненацька над полем вигнулася дугою веселка, поєднавши своїми кінцями дві кулі світла. Натовп захоплено заохав і заахав, як це буває на показах феєрверків. Далі веселка зблякла і зникла, а кулі світла з'єдналися в одну. Вони утворили великий мерехтливий трилисник, що знійнявся високо в небо і полинув над трибунами. З нього почало падати щось схоже на золотий дощ. «Класно!» – зарепетував Рон, коли трилисник пропливав над їхніми головами, а з нього летіли додолу важкі золоті монети, відскакуючи від голів та крісел. Гаррі примружився і побачив, що трилисник складався з тисяч малесеньких бородатих чоловічків у червоних камізельках. Кожен тримав крихітного золотого чи зеленого ліхтарика. «Леприкони!» – вигукнув містер Візлі, перекрикуючи бурхливі оплески глядачів. Дехто з них і досі нишпорив під кріслами, збираючи золото. «На, маєш!» – радісно заволав Рон, запихаючи Гаррі в долоню цілу жменю золотих монет. «Це за Всенокль! А тепер тобі доведеться купувати мені різдвяний подарунок!» «Ге-ге-ге!» Великий трилисник розтав у повітрі. Леприкони приземлилися на поле з другого боку від Віїл, посідали по-турецькому і приготувалися дивитися матч. «А зараз, пані і панове, вітаємо національну збірну Болгарії з квідичу! Зустрічайте, Дімітров!» Болгарські вболівальники несамовито заплескали, і на поле кулею вилетіла верхи на мітлі фігура в яскраво-червоній формі. «Іванова!» Промчалася ще одна яскраво-червона постать. «Зограф! Левський! Волчанов! Волков! І Крум! Це він! Це він!» – закричав Рон, стежачи за Крумом у всинокль. Гаррі швидко навів різкість на своєму всиноклі. Віктор Крум був худий, чорнявий, з жовтуватою шкірою. Мав великого гачкуватого носа й густі чорні брови. Скидався на великого хижого птаха. Важко було повірити, що йому лише 18 років. «А тепер прошу привітати національну збірну Ірландії!» – загорлав Бегмен. «Ось вони! Коннолі, Раян, Трой, Малет, Моран,
Квіглі і Линч. Над полем блискавично промайнули 7 зелених плям. Гаррі покрутив на всеноклі трибок, і гравці сповільнили свій рух. Тепер він зміг прочитати на їхніх мітлах напис «Вогнеблискавка», а також розібрати прізвище, вишиті сріблом у них на спинах. А зараз суддя матчу, що прибув аж з Єгипту, достойний чарголова Міжнародної асоціації квідичу Гасан Мустафа. На поле вийшов невисокий худорлявий чарівник. Він був геть лисий, зате мав пишні, як у дядька Вернона, вуса та мантію сліпучо-золоту, як і весь стадіон. З-під його вусів стирчав срібний свисток. В одній руці суддя тримав мітлу, а в другій – велику дерев'яну коробку. Гаррі знову виставив трибок всинокля на нормальну швидкість і почав дивитися, як Мустафа осідлав мітлу і відкрив коробку. З неї вилетіли 4 м'ячі, яскраво-червоний квафел, 2 чорні бладжери і, Гаррі встиг його побачити тільки на частку секунди, малесенький крилатий золотий снич. Різко свиснувши у свисток, Мустафа злетів у повітря вслід за м'ячами. «Почалося!» – заволав Бекмен. «М'ячем володіє Малет, Трой, Моран, Дімітров, знову Малет, Трой, Левський, Моран!» Гаррі ще ніколи не бачив такої гри у квідич. Він так міцно притискав до очей всинокля, що окуляри аж врізалися в перенісся. Гравці шугали неймовірно швидко. Загоничі так блискавично кидали одне одному квафела, що Бекмен ледве встигав називати їхні прізвища. Гаррі знову покрутив трибок сповільнення з правого боку всинокля і натиск кнопку «Коментар» згори. Гравці негайно сповільнили рух, а впоперек лінз поповзли сліпучі пурпурові літери. «Бойовий порядок, голова яструба», прочитав Гаррі і побачив, як троє ірландських загоничів, Трой у центрі, а загонички Малет та Моран з боків і трохи позаду нападали на болгар. «Фінт Порскова», – з'явився наступний напис, коли Трой удав, що злітає з квафелом угору, і цим відтяг на себе болгарську загоничку Іванову. А тоді кинув квафела Моран. Болгарський відбивач Волков щосили вдарив бладжера своєю невеличкою биткою і скерував його на Моран. Моран пірнула вниз, щоб ухилитися від бладжера, і випустила квафела, якого мерщі підхопив Левський, що очатував, кружляючи внизу під Моран. «Трой забиває!» – загорлав Бекмен. А стадіон вибухнув шквалом оплесків та криків. 10-0 на користь Ірландії!» «Що?» – крикнув Гаррі, рвучко позираючи всиноклем на всі боки. «Але ж Левський упіймав квафела!» «Гаррі, якщо не будеш дивитися на нормальні швидкості, то пропустиш усе на світі!» – крикнула Герміона. Вона підстрибувала і розмахувала руками, поки Трой робив над стадіоном коло пошани. Гаррі швидко зиркнув поверху синокля і побачив, що лепрекони знову знялися в повітря і утворили великий сяючий трилисник. З другого боку поля на все це похмуро позирали віїли. Гаррі, злий на себе самого, знову поставив трибок на нормальну швидкість, а гра тим часом поновилася. Гаррі дуже добре відчував тонкощі квідичу. Було очевидно, що ірландські загоничі грають блискуче. Вони бездоганно доповнювали одне одного і немовби читали думки партнерів, обираючи найдосконаліші позиції. Стрічка у Гаррі на грудях безупинно вигукувала їхні прізвища – Трой, Малет, Моран. За наступні 10 хвилин Ірландія забила ще двічі, довівши рахунок до 30-0, чим викликала громове ревіння та оплески своїх прихильників у зеленому одязі. Гра ставала дедалі швидшою, але й брутальнішою. Болгарські відбивачі Волков і Вулчанов люто гатили по бладжерах, цілячись в ірландських загоничів і заважаючи їм виконувати свої найкращі фінти. Двічі вони змусили їх розлетітися на всі біч. А тоді, нарешті, Іванова прорвала ірландську оборону, перехитрила воротаря Раяна і забила Ірландії перший гол. «Затуліть вуха!» – крикнув містер Візлі, бо віїли почали на радощах танцювати. Гаррі ще й очі заплющив. Не хотів відволікатися від матчу. Минуло кілька секунд, і він відважився глянути на поле. Віїли вже не танцювали, а болгари знову заволоділи квафелом. «Дімітров! Левський! Дімітров! Іванова!»
«Ох, ви тільки погляньте!» – гримів Бегмен. 100 000 чаклунів і чарівниці раптом затамували подих. Бо двоє ловців, Крум і Линч, промайнувши повз усіх загоничів, каменем почали падати до землі, немов би вистрибнули з літака без парашутів. Гаррі стежив за ними через усинокль, намагаючись побачити Снича. «Вони зараз розіб'ються!» – заверещала Герміона. І майже не помилилася. В останню мить Віктор Крум вийшов з піке і шугонув угору. А от Линч гупнувся об землю з глухим ударом, який було чути по всьому стадіоні. Ірландські вболівальники застогнали. «Дурень!» – у розпачі вигукнув містер Візлі. «Крум прикидався!» «Тайм-аут!» – заволав Бегмен. «Фахівці, чармедики поспішають на поле, щоб оглянути Айдана Линча!» «Та все буде добре, подумаєш, заорав носом!» – заспокоював Чарлі Джинні, що перелякано перехилилася через бар'єр ложі. «Хоча Крум саме цього й добивався!» Гаррі поспіхом натис на всиноклі кнопки «Повтор» та «Коментар». Покрутив трибок швидкості і приклав усинокль до очей. Знову дивився в сповільненому темпі, як Крум і Линч пірнули вниз. У лінзах з'явився яскравий пурпуровий напис. «Фінт Вронського. Небезпечний ловецький прийом». Він побачив напружене і зосереджене обличчя Крума, котрий вийшов з піке буквально в останню секунду, тоді як Линч вгатився в землю. І зрозумів, Крум не гнався за Сничем, він просто обдурив Линча. Гаррі ще ніколи не бачив такого польоту. Здавалося, що Крум взагалі не користується мітлою. Він так легко рухався в повітрі, наче був невагомий. Гаррі переставив усинокль на нормальну швидкість і спрямував його на Крума. Той тепер кружляв високо над Линчем, котрого чармедики приводили до тями якимось зіллям. Гаррі ще пильніше придивився до Крумового обличчя і побачив, як його темні очі зиркали скрізь по полю, що було далеко-далеко, метрів з 30 унизу. Поки Линч був непритомний, він не гаяв часу і безперешкодно роззирався за Сничем. Нарешті Линч звівся на ноги, осідлав під збадьорливі вигуки Зеленого моря прихильників свою вогнеблискавку і злетів у повітря. Після його повернення в команди Ірландії ніби відкрилося друге дихання. Коли знову пролунав свисток Мустафи, загоничі почали діяти так майстерно, що Гаррі аж рота роззявив. Промайнуло ще 15 швидких і шалених хвилин, за які Ірландія забила ще 10 голів. Ірландці тепер вели з рахунком 130-10, а гра ставала дедалі бруднішою. Коли Малет уже вкотре помчала до воріт, затиснувши під рукою квафела, їй назустріч вилетів болгарський воротар Зограф. Усе сталося так швидко, що Гаррі нічого не помітив. Але обурення ірландських уболівальників і довгий пронизливий свисток Мустафи свідчили про якесь порушення. «Мустафа робить зауваження болгарському воротареві за удар ліктем», – повідомив Бегмен збуджених глядачів. «І ось, так і є. Ірландія проб'є штрафний удар». Леприкони, що здійнялися в повітря розлюченим осиним роєм, коли було порушено правила щодо малет, тепер утворили своїми тілами написи «Ге-ге-ге». Віїли з другого боку поля, скочили на ноги, сердито розметали на всі біч волосся і знову почали танцювати. Брати Візлі і Гаррі позатикали пальцями вуха. Але Герміона, що й не думала цього робити, невдовзі вже смикала Гаррі за руку. Він глянув на неї, а вона нетерпляче витягла йому пальці з вух. «Дивися на суддю!» – захихотіла вона. Гаррі глянув на поле. Гасан Мустафа приземлився прямо перед віїлими танцюристками і поводився дуже дивно. Він вигравав м'язами і збуджено розгладжував вуса. «Е, ні, це вже занадто!» – вигукнув Луду Бегмен, ледве стримуючи сміх. «Та штурхоніть же хто-небудь того суддю!» На поле вибіг чармедик, що й сам затуляв вуха пальцями. Він ударив Мустафу ногою по гомілці, і Мустафа, здається, отямився. Гаррі знову подивився у синокля і побачив, як присоромлений суддя репетує на віїли, які врешті-решт неохоче припинили танець і тепер стояли бунтівною зграєю. «Якщо я не помиляюся, Мустафа робить спробу видалити з поля живих талісманів болгарської збірної», – пролунав Бегменів голос. «Такого ми ще ніколи не бачили. Ох, не доведеться до добра». І справді, болгарські відбивачі Волков та Волчану підлетіли до Мустафи і почали йому щось сердито доводити, показуючи на радісних лепреконів, які утворили тепер напис «Ге-ге-ге».
На Мустафу аргументи болгар не справили жодного враження. Він жестом звелів їм летіти геть. А коли вони відмовилися, двічі коротко свиснув. «Два штрафні проб'є Ірландія!» – оголосив Бегмен, а болгарські вболівальники сердито запротестували. «Буде краще, якщо Волков з Волчановим знову сядуть на мітли!» «Вони так і зробили!» «А Квафел тим часом у троя!» Напруга у грі зросла до небаченого рівня. Відбивачі обох команд не знали жалю. Волков і Волчанов особливо люто розмахували своїми битками, не дбаючи, хто потрапить під удар – Бладжер чи суперник. Дімітров налетів просто на Моран, що володіла Квафелом, і мало не збив її з мітли. «Штрафний!» – закричали в один голос ірландські вболівальники і схопилися на ноги, здійнявши на трибунах велику зелену хвилю. «Штрафний!» – відгукнувся луною, посилений чарами, голос Луду Бегмена. «Дімітров порушив правила! Він навмисне зіштовхнувся з Моран! Має бути ще один штрафний! Так і є! Ось і свисток!» Леприкони знову злетіли в повітря, і цього разу утворили контури велетенської долоні, якою показали дуже непристойний жест віїлам. Тут уже віїли втратили над собою контроль. Вони кинулися на поле і почали жбурляти в леприконів цілі жмені вогню. Гаррі стежив за ними у синоклі і бачив, що зараз вони були аж ніяк невродливі. Навпаки, їхні обличчя перетворилися на люті й гостродзьобі пташині голови, а з плечей випнулися довгі лускаті крила. «Бачите, хлопці!» – закричав містер Візлі, пересилюючи галас юрби. «Тому й кажуть, що зовнішність оманлива!» Чарівники з міністерства кинулися на поле, щоб розборонити віїл та леприконів. Але це їм не вдалося. Вгорі розгорталася ще лютіша битва. Гаррі ледве встигав повертати голову зі всиноклем, намагаючись устежити за Квафелом, що кулею перелітав з одних рук в інші. «Левський, Дімітров, Моран, Трой, Малет, Іванова! Знову Моран! Моран! Моран забиває!» Але радісні вигуки ірландських вболівальників потонули у верещанні віїл, у стрілянині чарівних паличок міністерських працівників та в розлюченому ревінні болгар. Матч не припинявся ні на мить. Тепер Квафелом заволодів Левський, потім Дімітров. Ірландський відбивач Квіглі щосили лупнув Бладжера, цілячись у Крума. Той не встиг ухилитись, і Бладжер врізався йому в обличчя. Стадіон обурено загув. Крумові, здається, зламали носа, юшила кров. Але суддівський свисток мовчав. Гасан Мустафа не стежив за грою, бо якась віїла підпалила хвіст його мітли, жбурнувши на нього пригорщу вогню. Гаррі бачив, що Крум травмований, і дивувався, чому цього не помічають. Хоч він і підтримував Ірландію, але ж Крум явно був сьогодні найефектнішим гравцем. Рон, здається, думав так само. «Треба взяти тайм-аут, він же не може грати, гей!» «Глянь на Линча!» – заволав Гаррі. Ірландський ловець зненацька пірнув до землі, і Гаррі був переконаний, що це вже не фінт Вронського, а щось справжнє. «Він побачив Снича!» – крикнув Гаррі. «Це точно! Дивись на нього!» Пів стадіону вже збагнуло, що діється. Вболівальники ірландської збірної зірвалися на ноги, підбадьорюючи свого ловця. Але Крум сів йому на хвіст. Як він міг хоч щось бачити, Гаррі собі не уявляв. З Крумового носа бризкала кров. Але болгарин уже наздогнав Линча, і вони знову мчали разом до землі. «Вони розіб'ються!» – заверещала Герміона. «Ні!» – крикнув Рон. «Тільки Линч!» – заволав Гаррі. І справді, Линч уже вдруге на повній швидкості врізався в землю. Його відразу ледь не затоптала зграя розлючених віїл. «Снич, а де Снич?» – репетував Чарлі. «Він його впіймав! Крум упіймав! Кінець грі!» – крикнув Гаррі. Крум, на червоній мантії якого блищала кров, поволі здіймався вгору. У його випростаній руці виблискував золотий м'ячик. На табло спалахнув напис «Болгарія 160, Ірландія 170». Ніхто ще не збагнув, що сталося. А далі повільно, ніби заводилися двигуни велетенського реактивного літака, почав наростати гул серед ірландських уболівальників. А невдовзі всі вони вже оглушливо ревіли з захвату. «Ірландія виграла!» – заволав Бегмен, якого, як і ірландців, ошелешило несподіване закінчення матчу. «Крум піймав Снича!»
але перемогла Ірландія. О, Боже, хто б міг таке подумати? І навіщо він ловив того снича? Дивувався Рон, підстрибуючи і аплодуючи разом з усіма. Крум закінчив гру, коли Ірландія була попереду на 160 очок. От ідіот! Ну, він знав, що її вже не наздогнати, крикнув у відповідь Гаррі, також нестямно плескаючи в долоні. Ірландські загоничі були фантастичні. Він вирішив принаймні поставити ефектну крапку, от і все. Який він відважний, правда? Герміона нахилилась і стежила, як приземлився Крум, і як до нього кинувся цілий гурт чармедиків, розкидаючи лепреконів та віїл, що й далі борюкалися між собою. Але що з нього зробили? Гаррі знову приклав до очей синокля. Важко було побачити, що діється внизу, бо над усім полем ширяли тріумфуючі лепрекони. Та все ж Гаррі помітив Крума, оточеного чармедиками. Той сердито відганяв їх від себе. Довкола зібралися його товариші по команді, пригнічено похнюпивши голови. Неподалік, під дощем золота, що його сипали лепрекони, радісно витанцьовували ірландські гравці. Над стадіоном майоріли прапори і лунав гімн Ірландії. Віїли знову стали чарівними жінками, однак мали тепер жалюгідний і нещасний вигляд. «Ми боролися одважно», – пролунав за спиною Гаррі похмурий голос. Він озирнувся. То був болгарський міністр магії. «То ви розмовляєте по-нашому?» – обурено вигукнув Фадж. «А я цілий день спілкувався з вами на мигах». «Але то було дуже смішно», – знизав плечима болгарський міністр. «І ось ірландська збірна виконує коло пошани, оточена живими талісманами. А тим часом до верхньої ложі заносять кубок світу з квідичу», – прогримів Бекмен. Гаррі ледь не осліп від яскравого світла, що зненацька залило верхню ложу, щоб її було видно з усіх трибун. Примружившись, він побачив, як двоє засапаних чаклунів занесли в ложу величезний золотий кубок. Вони передали його Корнеліусу Фаджу, котрий ще й досі був роздратований тим, що цілісінький день дарма жестикулював. «Привітаємо наших відважних невдах, збірну Болгарії!» – вигукнув Бекмен. Сходами до ложі піднялися семеро переможених болгарських гравців. Стадіон загримів вдячними оплесками. Гаррі бачив десятки тисяч синоклів, що виблискували лінзами в їхньому напрямку. Болгари один за одним заходили в ложу, а коли Бекмен вигукував їхні імена, обмінювалися потисками рук зі своїм міністром і з Фаджем. Крум, останній у черзі, вигляд мав жахливий. На його закривавленому обличчі світилися синцями два підбиті ока. Він ще й досі стискав у долоні снича. Гаррі помітив, що на землі Крум здавався незграбнішим, ніж у повітрі. Він був клишоногий і сутулий. Та коли оголосили його ім'я, весь стадіон оглушливо заревів. Потім настала черга збірної Ірландії. Айдана Линча підтримували Моран і Коннолі. Після другого зіткнення з землею він геть очманів, і очі в нього дивилися в різні боки. Проте він радісно всміхнувся, коли Трой і Квіглі підняли над головою кубок, а стадіон захоплено заревів. Гаррі долоні аж заніміли від оплесків. Нарешті, коли збірна Ірландії пішла з ложі, щоб виконати чергове коло пошани, Айдан Линч сів ззаду на мітлу Коннолі, міцно вхопив його за пояс і далі очманіло шкірився. Бекмен спрямував чарівну паличку собі на горло і пробурмотів. «Квітус!» «Про це говоритимуть багато років», – хрипко сказав він. «Така несподівана розв'язка. Прикро, що так швидко все закінчилося, а...» «Так-так, я ж вам винен. Скільки?» Це Фред і Джордж перелізли через спинки крісел і зупинилися перед Лудо Бекменом з простягнутими руками і усмішками від вуха до вуха. Розділ 9. Чорна мітка. «Ну ви ж лише матері не кажіть, що грали на гроші», – благав Фреда і Джорджа містер Візлі, коли вони поволі спускалися сходами, застеленими багряною килимовою доріжкою. «Не бійся, тату», – весело сказав Фред. «Ми на ці гроші маємо грандіозні плани і не хочемо, щоб їх у нас конфіскували». Містер Візлі на мить замислився, ніби хотів поцікавитися, що то за плани, але передумав.
Незабаром вони злилися з юрбою, що, мов повінь, ринули зі стадіону до наметових містечок. У нічному повітрі лунали охриплі співи, над головами шугали лепрекони, регочучи й розмахуючи ліхтариками, а вони верталися тією ж освітленою стежкою, що й прийшли. Коли нарешті добралися до наметів, ніхто не хотів спати. Та й довколишній галас цьому не сприяв. Тож містер Візлі погодився, що перед сном усі ще можуть випити по чашці какао. Невдовзі відновилися жваві суперечки про матч. Містера Візлі втягли у палку дискусію з Чарлі, і лише тоді, коли Джинні заснула просто за столиком, розливши по підлозі гаряче какао, містер Візлі припинив словесний герць і звелів усім лягати спати. Герміона і Джинні пішли до сусіднього намету, а Гаррі та решта Візлів переодяглися в піжами і позалазили в ліжка. У наметовому містечку і далі лунали співи та відлунювало дивне бахкання. «Добре, що я не на службі», – сонно пробурмотів містер Візлі, «бо інакше мусив би йти і казати ірландцям, щоб вони перестали святкувати». Гаррі лежав на другому ярусі ліжка якраз над Роном, дивився на брезентову стелю шатра, стежу за мерехтіннями лепреконівських ліхтариків, коли ті час від часу пролітали десь поблизу, і згадував найефектніші хромові фінти. Йому аж свербіло сісти на власну вогнеблискавку і спробувати фінт Вронського. Олівер Вуд чомусь ніколи не показував на своїх схемах, як виконується цей прийом. Гаррі бачив себе в мантії з власним прізвищем на спині, уявляв дивовижне відчуття, коли реве стотисячний стадіон, а над ним лунає голос Лудо Бегмена. А тепер вітайте! Вітайте Поттера! Гаррі навіть не знав, заснув він чи ні. Фантазуючи про політ у крумовому стилі, він міг і справді непомітно провалитися в сон. Але зненацька закричав містер Візлі. «Вставайте! Роне, Гаррі, мерщій! Вставайте негайно!» Гаррі рвучко сів на ліжку, зачепивши головою стелю шатра. «Що трапилося?» – запитав він. Гаррі відчув, що сталася якась біда. В наметовому містечку був інший, ніж досі, шум. Змовкли співи. Лунали крики. Люди кудись бігли. Він зіскочив з ліжка і почав намацувати одяг. Але містер Візлі, що натяг джинси прямо на піжаму, крикнув: «Нема коли, Гаррі! Хапай куртку і біжи на двір, швидко!» Гаррі зробив, як йому звелено, і вискочив з намету. Рон услід за ним. У світлі кількох вогнищ, які ще не встигли згаснути, Гаррі побачив людей, що бігли до лісу, тікаючи від чогось, що рухалося до них полем. Блискали дивні спалахи і чулися звуки, схожі на постріли. До них долинали образливі вигуки, розкоти сміху та п'яні крики. Потім спалахнуло різке зелене світло, що осяяло все навкруги. Юрба чаклунів, що тісно збилися докупи і скерували вгору свої чарівні палички, повільно рухалася полем. Гаррі примружився, щоб їх роздивитися. Вони ніби не мали облич. Він збагнув, що їхні голови ховалися під каптурами, а лиця – під масками. Високо над ними і в повітрі пливли чотири постаті, всі химерно викривлені. Виникало враження, що чаклуни в масках були ляльководами, а постаті вгорі – маріонетками, що рухалися завдяки невидимим мотузкам, які тяглися до них з чарівних паличок. Дві постаті з чотирьох були дуже маленькі. До цієї юрби приєднувалися нові й нові чаклуни. Вони реготали і показували налетючі тіла. Намети ввалилися під натиском розбухлої юрби. Раз чи двічі Гаррі помічав, як хтось із цієї зграї за допомогою чарівної палички вибухом знищував намет, що загороджував йому дорогу. Деякі шатра загорілися. Крики гучнішали. Коли якийсь палаючий намет освітив постаті, що пливли в повітрі, Гаррі одну впізнав. То був містер Робертс, розпорядник наметового містечка. Інші три постаті були, мабуть, його дружиною і дітьми. Хтось у натовпі перекинув місіс Робертс догори ногами, скерувавши на неї чарівну паличку. Нічна сорочка впала їй на голову, оголивши ноги в широких панталонах. Вона намагалася себе прикрити, а натовп унизу гиготів і улюлюкав. «Маразм!» – пробурмотів Рон, дивлячись, як найменше маглівське дитинча закружляло дзигою на величезній висоті. При цьому голова його теліпалася з боку на бік. Вони якісь хворі.
До них підбігли Герміона і Джинні, натягуючи куртки на нічні сорочки, а містер Візлі поспішав слідом за ними. Тієї ж миті з хлопчачого намету вискочили вже вдягнені Біллі, Чарлі і Персі. Вони засукали рукави і тримали на поготові чарівні палички. «Ми біжимо на допомогу міністерству!» – крикнув містер Візлі, теж підкочуючи рукави. «А ви всі тікайте в ліс і тримайтеся разом! Я прийду по вас, коли ми все владнаємо!» Білл, Чарлі і Персі вже мчали назустріч непроханим гостям. Містер Візлі кинувся за ними. Звідусіль збігалися міністерські чаклуни. Юрба, над якою пливла в повітрі родина Робертсів, насувалася все ближче. «Ходімо!» – схопив Фред за руку Джинні і потяг її до лісу. Гаррі, Рон, Герміона і Джордж помчали слідом. Коли добігли до дерев, то озирнулися. Юрба під родиною Робертсів стала ще більша. Міністерські чаклуни намагалися пробитися в центр натовпу, до відьмаків у каптурах, але це було непросто. Вдатися до чарів вони побоювалися, бо тоді родина Робертсів могла б упасти з висоти на землю. Кольорові ліхтарі, що освітлювали стежку до стадіону, вже згасли. Між деревами навпомацки блукали темні постаті. Плакали діти. В холодному нічному повітрі довкола них відлюнували тривожні крики і перелякані голоси. Зусібіч Гаррі штовхали люди, чиїх облич він не бачив. Раптом закричав від болю Рон. «Що таке?» – стривожилася Герміона і так різко зупинилася, що Гаррі на неї наштовхнувся. «Роне, де ти? Яка дурість! Лумос!» Вона засвітила чарівну паличку і спрямувала вузенький промінь на стежку. Рон, простягшись, лежав на землі. «Зачепився за корінь», – сердито пояснив він, зводячись на ноги. «Ну, звісно, з такими лапами важко не зачепитися», – почувся ззаду лінивий голос. Гаррі, Рон і Герміона різко обернулися. Недалечко від них сперся об стовбур цілком спокійний Драко Мелфой. Він склав на грудях руки і крізь прогалину між деревами поглядав на те, що діялося в наветовому містечку. Рон порадив Мелфоєві піти в таке місце, про яке б ніколи не сказав у присутності місіс Візлі. «Фільтруй базар, Візлі!» – блиснув безбарвними очима Мелфой. «Краще самі туди валіть! Ви ж не хочете, щоб і її побачили?» Він кивнув на Герміону. І тієї ж миті в наметовому містечку немовби вибухнула бомба, а дерева освітив зелений спалах. «А що ти маєш на увазі?» – з викликом спитала Герміона. «Короче, Грейнджер, вони ж ловлять маглів», – пояснив Мелфой. «Може, і ти хочеш освітити небо своїми панталонами? То підожди тут, вони вже близько. Ото буде реготу». «Герміона чарівниця!» – гаркнув Гаррі. «А як собі хочеш, Поттер!» – лиховісно вишкірився Мелфой. «Короче, ждіть тут і побачите, чи внюхають вони бруднокровку». «Заткни свою пащу!» – крикнув Рон. Усі вони знали, що «бруднокровка» – то вкрай непристойне слово, яким обзивають чарівниць та чарівників, що мають батьків-маглів. «Роне, не заважай!» – швидко схопили його за руку Герміона, бо Рон уже кинувся був до Мелфоя. За деревами щось бабахнуло з нечуваною силою. Поблизу закричали люди. Мелфой тихо реготнув. «Що, налякалися?» – ліниво мовив він. «Ваш старий сказав, щоб ви ховалися?» «І що він там тіпа робить? Хоче рятувати маглів?» «А де твої батьки?» – спитав розлючено Гаррі. «Там, у тих масках, мабуть». Мелфой глузливо глянув на Гаррі. «Поттер, якби вони там і були, то я б той однак не сказав». «Ой, годі вже!» – гідливо глянула на Мелфоя Герміона. «Ходімо, пошукаємо інших. Короче, не дуже виставляй свою кучеряву макітру, Грейнджер!» Далі глузував Мелфой. «Ходімо!» – повторила Герміона і потягла за собою Гаррі з Роном. «Його батько серед тих, що в масках, це точно!» – люто вигукнув Рон. «Сподіваюся, що міністерство його впіймає!» – палко мовила Герміона. «Ну що таке? Ну де ж усі наші?» Фреда, Джорджа і Джинні ніде не було видно. Зате на дорозі юрмилося багато інших людей, які нервово озиралися на бешкети в наметовому містечку. Коло стежки галасливо сперечалася зграйка підлітків у піжамах. Коли Гаррі, Рон і Герміона проходили поруч, до них обернулася дівчина з густим кучерявим волоссям і швидко щось спитала.
«Що?» – не зрозумів Рон. «О…» – дівчина відвернулася, а пізніше вони чітко почули, як вона сказала «Огвордс». «Бобатон», – пробурмотіла Герміона. «Що?» – перепитав Гаррі. «Вони, мабуть, з Бобатону», – пояснила Герміона. «Не чув? Бобатонська академія магії. Ну, я про неї читала в огляді магічних освітніх закладів Європи». «А, ось воно що», – мовив Гаррі. «Ну, Фреди з Джорджем не могли зайти так далеко», – здивувався Рон. А тоді витяг чарівну паличку, засвітив її так само, як Герміона, і придивився до стежки. Гаррі понишпорив у кишенях куртки за своєю чарівною паличкою, але не знайшов її. Там не було нічого, крім усинокля. «Ой, ні, не може бути. Я загубив чарівну паличку». «Ти що, жартуєш?» Рон і Герміона підняли чарівні палички вище, щоб освітити вузенькими променями землю. Гаррі роззирався довкола, але своєї палички ніде не побачив. «А може ти забув її в наметі?» – припустив Рон. «Або вона випала з кишені, коли ми бігли», – стривожилася Герміона. «Так», – промимрив Гаррі. «Можливо». У чаклунському світі він завжди носив чарівну паличку з собою, тож тепер, опинившись без неї у такій прикрій ситуації, відчував себе незахищеним. Раптом щось зашаруділо, і вони аж підскочили. Поряд з кущів видиралася ельфиня-домовичка Вінкі. Вона рухалася якось дивно, зі значними зусиллями, ніби хтось невидимий намагався утримати її на місці. «Тут бути погані чаклуни!» – розгублено пискнула вона, вилазячи з кущів. «Люди вгорі, високо в повітрі! Вінкі мусити тікати!» І вона зникла між деревами з того боку стежки, з писком і хеканням, відбиваючись від чогось, що її не пускало. «А що з нею таке?» – здивовано глянув їй услід Рон. «Чому вона не може бігти нормально?» «Ну, мабуть, не попросила дозволу ховатися», – припустив Гаррі. Він згадав Добі. Щоразу, як той пробував зробити щось таке, що не сподобалося б Мелфоям, він починав сам себе лупцювати. «Знаєте, з цими ельфами-домовиками поводяться геть несправедливо», – обурилася Герміона. «Ну це ж просто рабство якесь. Той містер Кравч примусив її видертися на самісінький верх стадіону, хоч вона й боялася. А тепер він її ще й зачарував, і вона не може втекти, коли там нищать намети. Чому ніхто з цим не бореться?» «Але ж ельфи задоволені», – сказав Рон. «Ти чула, що Вінкі казала під час матчу? Ельфам-домовикам не можна веселитися. Їй подобається, коли нею командують». «Саме такі, як ти, Роне», – палко почала Герміона. «І підтримують прогнилі і несправедливі системи, бо їм просто ліньки». Ну, у злісті знову щось голосно бабахнуло. «Може, підемо далі?» – запропонував Рон. А Гаррі помітив, як гостро зиркнув він на Герміону. «Може, Мелфой казав правду? Може, Герміоні справді загрожувала більше небезпеки, ніж їм усім?» Вони рушили далі. А Гаррі усе нишпорив по кишенях, хоч добре розумів, що чарівної палички там нема. Вони йшли темною стежкою глибше в ліс, не перестаючи виглядати Фреда, Джорджа і Джинні. Проминуло групу гоблінів, що хихотіли над мішком золота, яке, вочевидь, виграли, роблячи ставки під час матчу. Гоблінів явно не турбувало те, що діялося в наметовому містечку. Ще далі стежка вивела їх у смугу сріблястого світла. Вони глянули поміж дерев і побачили трьох високих прекрасних віїл, що стояли на галявині, оточені зграйкою юних чаклунів, які галасливо щось доводили. «Я щороку заробляю біля сотні мішків з галеонами!» – кричав один з них. «Я драконячий кат у комітеті знешкодження небезпечних істот!» «Не бреши!» – заверещав його товариш. «Ти миєш посуд у дірявому казані, а от я – мисливець на уперів. Я їх уже кокнув штук 90!» Третій юний чаклун, чиї прищі було видно навіть у невиразному сріблястому сяйві віїл, теж устряв до розмови. «А я, бляха-муха, отот стану наймолодшим міністром магії. Стопудовенько!» Гаррі приснув зі сміху. Він упізнав прищавого чаклуна. Його звали Стен Шанпайк. І насправді він був кондуктором триповерхового лицарського автобуса. Він хотів сказати про це Ронові. Однак обличчя у того раптом змінилося, і наступної миті Рон заволав. «Чи я вам уже казав, що винайшов мітлу, яка долетить до Юпітера?» «Годі вже!» – обурилася Герміона, рішуче схопила Рона за руку і потягла його далі.
Голоси віїл та їхніх залицяльників стихли аж тоді, як друзі зайшли в самісіньку гущавину лісу. Здається, вони були тут єдині. Гаррі озирнувся. Ну, мабуть, зачекаємо тут? Якщо хтось буде наближатися, ми почуємо за милю. Не встиг це сказати, як із-за найближчого дерева вигулькнув Лудо Бегмен. Навіть у слабенькому світлі чарівних паличок було видно, що з Бегменом відбулася серйозна зміна. Не стало бадьорості й рум'янцю, а в худі зникла пружність. Бегмен був дуже блідий і напружений. «Хто це?» – приглядався він, намагаючись розібрати в темряві їхні обличчя. «Що ви тут робите самі?» Вони здивовано перезирнулися. «Там же ж почалися погроми», – пояснив Рон. Бегмен втупився в нього. «Де?» «Ну там, у наметовому містечку. Якісь люди захопили родину маглів». Бегмен голосно вилаявся. «Хай їм чорт!» І в голосі його чулося збентеження. Далі, а він, не кажучи ні слова, з легеньким ляском роз'явився. «Щось містер Бегмен не зовсім у курсі подій», – насупилася Герміона. «Зате він був класним відбивачем», – сказав Рон, зійшов зі стежки і сів на галявинці під деревом на латку висохлої трави. А коли він грав за Ос із Осборну, вони тричі поспіль вигравали першість ліги. Рон вийняв з кишені маленьку фігурку Крума, поставив її на землю і дивився, як вона походжала довкола. Як і справжній Крум, модель була клишонога, сутула, і на землі справляла значно слабше враження, ніж у повітрі на мітлі. Гаррі прислухався до звуків, що долинали з наметового містечка. Все нібито стихло. Можливо, бешкети припинилися? «Ой, сподіваюся, що ніхто не постраждав», – мовила після паузи Герміона. «Та усе буде гаразд», – сказав Рон. «Уяви, якщо твій тато піймає Луціуса Мелфоя», – сів біля Рона Гаррі, спостерігаючи за кромовою фігуркою, що швендяла в опалому листі. «Він завжди хотів застукати його на гарячому». «А, Драко тоді надовго перестав би глузувати», – додав Рон. «Бідолашні ті магли», – стурбовано сказала Герміона. «А що, як їх не зможуть опустити на землю?» «Зможуть», – заспокоїв її Рон. «Щось та придумають». «Але які психи? Почали таке вичворяти, коли тут зібралося все Міністерство магії», – здивувалася Герміона. «Ну, тобто, як вони тепер збираються викручуватись? Думаєте, вони понапивалися чи просто...» Тут вона раптом змокла і глянула через плече. Гаррі і Рон також рвучко озирнулися. Хтось ніби підкрадався до їхньої галявини. Вони мовчки прислухалися до непевних кроків за темними деревами. Раптом ці кроки стихли. «Аго!» – гукнув Гаррі. Тиша. Гаррі звівся на ноги і зазирнув за дерево. Було темно, хоч в око стрель. Але він відчував, що там хтось стоїть. «Хто там?» – спитав він. І тут, без жодного попередження, тишу розірвав голос, не схожий на жоден інший з досі чутих у цьому лісі. Ані найменшого переляку не було в ньому. Радше звучало якесь закляття. «Морс-мордре!» Щось велике, лискуче і зелене вистрілило з темряви перед гаряними очима. Воно полетіло високо в небо понад верхівками дерев. «Що за...» – видихнув Рон, зірвався на ноги і втупився в ту штуку, що з'явилася над ними. На якусь мить Гаррі подумав, що це чергова витивка лепреконів. І тут він збагнув, що це величезний череп, утворений з якихось смарагдових зірок. А з його рота, мов язик, стирчала змія. Череп здіймався дедалі вище, палаючи в мареві зеленуватого диму і вимальовуючись на тлі чорного неба, немовби якесь нове сузір'я. Зненацька ліс довкола них вибухнув дикими вересками. Гаррі не розумів, чому, але єдиною можливою їх причиною була поява черепа, що освітлював з висоти увесь ліс, неначе жахлива неонова реклама. Гаррі намагався побачити в темряві того, хто вичаклував черепа, але нічого не було видно. «Хто там?» – знову спитав він. «Гаррі, ворушись!»
Герміона схопила його за куртку і почала тягти назад. «Що таке?» – здригнувся Гаррі, побачивши її бліде перелякане обличчя. «Це чорна мітка, Гаррі!» – простогнала Герміона, щосили тягнучи його до себе. «Знак відомо кого!» «Волдеморта? Гаррі, ходімо!» Рон поспіхом схопив свого мініатюрного крума, і вони втрьох побігли через галявину. Та не встигли зробити кількох кроків, як прямо з повітря, з ляском, явилися 20 чаклунів, і їх оточили. Гаррі закружляв на місці і за частку секунди побачив, що всі ці чаклуни спрямували на нього, Рона і Герміону, свої чарівні палички. Не задумуючись, він крикнув «Лягайте!», схопив друзів і штовхнув їх на землю. «Закляктус!» – заревіло 20 голосів. Блимнули сліпучі спалахи. І Гаррі відчув, як розкуйовдилося його волосся, ніби над галявиною війнув раптовий порив вітру. Ледь-ледь підвівши голову, він побачив струмені червоного, як вогонь світла, що розліталися на всі біч з чарівних паличок чаклунів, перетинаючись, відскакуючи від стовбурів дерев і зникаючи десь у темряві. «Стійте!» – пролунав раптом знайомий голос. «Стійте! Це мій син!» Ніщо вже не куйовдило Гарріного волосся. Він ще трохи підвів голову. Чарівник, що стояв перед ним, опустив чарівну паличку. Гаррі повернувся і побачив зляканого містера Візлі, що підбігав до них. «Роне, Гаррі!» – його голос тремтів. «Герміоно, ви цілі?» «Відійди, Артуре!» – пролунав холодний різкий голос. То був містер Крауч. Він насувався на них разом з іншими міністерськими чарівниками. Гаррі звівся на ноги. Містер Крауч був сам не свій з люті. «Хто з вас це зробив?» гаркнув він, пронизуючи їх своїми гострющими очима. «Хто вичаклував чорну мітку?» «Це не ми», – заперечив Гаррі, показуючи на череп. «Ми нічого не робили», – додав Рон, потираючи лікоть і обурено зиркаючи на батька. «Чого ви на нас напосілися?» «Не бреши», – вигукнув містер Крауч. Його чарівна паличка й далі була націлена на Рона, а вирячені очі надавали йому божевільного вигляду. «Вас застукали на місці злочину!» «Барті!» – прошепотіла чарівниця в довгому вовняному халаті. «Це ж діти, Барті! Вони б не змогли!» «А звідки з'явилася мітка, ви бачили?» – швидко спитав містер Візлі. «Звідти!» – боязко відповіла Герміона і показала на те місце, де вони чули голос. «Там за деревами хтось був. Ми чули слова, якесь закляття». «Ага, то вони стояли от там?» – повернув свої виречені очі до Герміони містер Крауч. Недовіра була написана в нього на обличчі. «Проказали закляття?» «Здається, панночко, ти чудово знаєш, як вичаклувати мітку!» Але жоден з міністерських урядників, окрім самого містера Крауча, здається, навіть не припускав, що Гаррі, Рон і Герміона могли вичаклувати череп. Якраз навпаки. Почувши Герміонині слова, вони знову підняли чарівні палички і, вдивляючись поміж темні дерева, скерували їх туди, куди вона показала. «Ми прийшли запізно», – проказала чарівниця у вовняному халаті, хитаючи головою. «Вони вже роз'явилися». «Не думаю», – заперечив чаклун з рідкою бурою буріткою. «Це був Амос Дігорі, батько Седрика». «Наші приголомшувачі вивели якраз на ці дерева. Є шанс, що ми когось упіймаємо». «Будь обережний, Амосе», – застерегли кілька чаклунів містера Дігорі, котрий розправив плечі, підняв чарівну паличку, перетнув галявину і зник у темряві. Герміона стежила за ним, затуливши долонями рота. Минуло кілька секунд, і всі почули крик містера Дігорі. «Є! Ми їх упіймали! Тут хтось є! Непритомний! Це... Але... О, Господи!» «Ти когось упіймав?» – недовірливо вигукнув містер Крауч. «А кого? Хто це?» Усі почули тріск гілок, шарудіння листя, а тоді важкі кроки містера Дігорі, що вийшов з-за дерев. На руках він ніс крихітну, безвільну фігурку. Гаррі відразу впізнав кухонний рушничок. Це була Вінкі. Містер Крауч ані ворухнувся, ані пари з уст не випустив, коли містер Дігорі поклав йому до ніг його ельфиню.
Усі міністерські чаклуни витріщилися на містера Кравча. Кілька секунд він стояв заціпенілий, втупивши у вінки свої палаючі на блідому обличчі очі, а потім отямився. «Цього не може бути!» – уривчасто мовив він. «Ні!» Він обійшов містера Дігорі і стрімко покрокував туди, де той знайшов вінки. «Дарма йдете, містере Кравч!» – гукнув йому вслід містер Дігорі. «Там більше нікого немає!» Але містер Кравч не збирався брати на віру його слова. Було чути, як він шарудить листям, шукаючи щось у кущах. «Це ганебно», – похмуро сказав містер Дігорі, дивлячись на непритомну вінки. «Домашня ельфиня Барті Кравча? Тобто це...» «Та годі тобі, Амосе», – тихенько проказав містер Візлі. «Ну ти ж не припускаєш, що це вона? Чорна мітка – то чаклунський знак. Його не зробиш без чарівної палички». «Власне», – погодився містер Дігорі. «Адже вона мала паличку!» «Що?» – очманів містер Візлі. «Ось, подивися!» Містер Дігорі показав містеру Візлі чарівну паличку. Вона тримала її в руці. «А це ж порушення 3 статті Кодексу користування чарівними паличками. Жодній нелюдській істоті не дозволяється носити або використовувати чарівну паличку». Тієї миті щось ляснуло, і біля містера Візлі явився Лудо Бекмен. Він розгублено закружляв на місці, дивлячись угору на смарагдово-зелений череп. «Чорна мітка!» – захекано мовив він, і, мало не розтоптавши вінки, обернувся запитально до колег. «Хто це зробив? Ви їх упіймали? Барті, що діється?» Містер Кравч повернувся з порожніми руками. Його обличчя було й досі примарно біле, а руки й вусики сіпалися. «Барті, де ти був?» – поцікавився Бекмен. «Чому я не бачив тебе на матчі? Твоя ельфиня тримала для тебе місце». «Ох, ненаситні гаргуйлі!» Бекмен аж зараз помітив у себе під ногами вінки. «Що з нею?» «Я мав багато справ, Лудо», – нервово пояснив містер Кравч, майже не розтуляючи губ. «А мою ельфиню приголомшили». «Приголомшили? Хто? Ви всі? За що?» І тут до Бекмена дійшло. Він глянув на череп, тоді на вінки, а тоді на містера Кравча. «Та ні», – сказав він. «Вінки? Вичаклувала чорну мітку? То вона б не змогла. Та ще й без чарівної палички». «Паличку вона мала», – пояснив містер Дігорі. «Лудо, коли я її знайшов, вона тримала паличку в руках. Якщо ви не заперечуєте, містер Кравч, то варто було б почути, що нам скаже вона сама». Кравч ніяк не зреагував на ці слова. Але містер Дігорі, здається, розцінив цю мовчанку як знак згоди. Він спрямував чарівну паличку на вінки і сказав: «Розсій чари!» Вінки заворушилася. Її великі карі очі розплющилися і збентежено закліпали. Під поглядами мовчазних чаклунів вона, тремтячи всім тілом, сіла. Побачила ноги містера Дігорі, повільно й боязко глянула в його обличчя, а тоді ще повільніше подивилася на небо. Гаррі побачив у її величезних, застиглих очах відображення летючого черепа. Вінки зойкнула, дико глянула навколо і залилася слізьми. «Ельфине!» – суворо звернувся до неї містер Дігорі. «Ти знаєш, хто я такий? Я службовець відділу контролю за магічними істотами!» Вінки почала гойдатися туди-сюди. Дихання в неї стало уривчасте і судомне. Гаррі пригадав, що так поводився Добі в моменти боязкого непослуху. «Як бачиш, Ельфине, тут нещодавно хтось вичаклував чорну мітку», – вів далі містер Дігорі. «А трохи пізніше саме під нею виявили тебе. Прошу це пояснити». «Я... Це не я робити, пане!» – мало не задихалася Вінки. «Я не знати, хто, пане!» «Ти тримала в руках чарівну паличку», – гаркнув містер Дігорі, тицнувши паличку їй під носа. Зелене світло, що сіялося на галявину з черепа, впало на паличку, і Гаррі її впізнав. «Це ж моя!» – вигукнув він. Усі подивилися на нього. «Вибач, що?» – здивувався містер Дігорі. «Це моя чарівна паличка!» – повторив Гаррі. «Я її загубив!» «Загубив?» – недовірливо перепитав містер Дігорі. «Ти це визнаєш? Ти її викинув після того, як вичаклував мітку?» «Амосе, та що ти таке кажеш?» – розсердився містер Візлі. «Чим міг би Гаррі Поттер вичаклувати чорну мітку?»
«А вже ж?» «Ні», – прокриктав містер Дігорі. «Вибач, мене занесло». «Але я не тут її загубив», – вів далі Гаррі, показуючи на дерева під черепом. «Коли ми ще тільки забігли в ліс, її вже в мене не було». «Отак», – знову суворо глянув містер Дігорі на вінки, що зіщулилися біля його ніг. «То ти, ельфине, знайшла цю чарівну паличку і вирішила нею погратися?» «Пане, я нею не чарувати!» – пискнула Вінкі, а сльози рясно бризнули на її плескатий, схожий на цибулинку, ніс. «Я лише підняти її, пане! Я не робити чорну мітку, пане! Я навіть не знати, як!» «То була не вона!» – втрутилася Герміона. Вона помітно нервувала, звертаючись до всіх оцих міністерських чаклунів, однак рішучості їй від цього не забракло. «У Вінкі голосочок писклявий!» «А той голос, що вимовляв закляття, був набагато нижчий!» Вона глянула на Гаррі і Рона, чекаючи від них підтримки. «Він ані трохи не був схожий на Вінкі! Скажіть!» «Не був», – похитав головою Гаррі. «Ельфиню той голос не нагадував аж ніяк». «То був людський голос», – додав Рон. «Ну що ж, скоро довідаємось», – прогарчав містер Дігорі, на якого їхні пояснення не справили враження. «Дуже легко з'ясувати, яке закляття перед цим виконувала чарівна паличка. Ельфине, чи ти про це знала?» Вінкі затрусилася і рішуче закрутила головою, аж вуха заляскали. А містер Дігорі зіставив докупи кінці своєї і Гаріної чарівних паличок. «Пріор інкантато!» – заревів містер Дігорі. Гаррі почув, як перелякано зойкнула Герміона, коли з того місця, де з'єдналися чарівні палички, вирвався велетенський змієязикий череп, хоч він і був блідою тінню того зеленого черепа, що висів високо в небі. Здавалося, що він зроблений з густого сірого диму, така собі мара справжнього заклинання. «Делетріус!» – вигукнув містер Дігорі, і цей примарний череп зник, залишивши по собі хмарку диму. «Ну?» тріумфально прохрипів містер Дігорі, втупившись у вінки, що судомно здригалися. «Я це не робити!» – пропищала вона, закотивши від жаху очі. «Я не робити! Не знати як! Я бути чарівна ельфиня! Я не вживати чарівна паличка! Я навіть не вміти як!» «Тебе застукали на гарячому, ельфине!» – гримів містер Дігорі. «Піймали зі знаряддям злочину в руці!» «Амосе!» – втрутився містер Візлі. «Ну, подумай сам. Лише одиниці серед чаклунів здатні виконати це заклинання. Ну, де б вона його навчилася?» «Може, Амос хоче сказати?» – холодно додав містер Кравч, сердито акцентуючи кожне слово. «Що я тільки тим і займаюся, що навчаю своїх слуг вичакловувати чорну мітку?» Запала глибока неприємна тиша. Амос Дігорі перелякався. «Містер Кравч, ні, а вже ж ні. Ви хочете звинуватити двох присутніх тут людей, які аж ніяк не могли б вичаклувати цю мітку?» – гаркнув містер Кравч. «Гаррі Поттера і мене самого. Амосе, сподіваюся, ви знаєте біографію цього хлопця?» «Ну а як же, хто ж її не знає?» – розгублено пробурмотів містер Дігорі. «І гадаю, пам'ятаєте, скільки разів за час своєї роботи я доводив мою зневагу і ненависть до темних мистецтв і тих, хто ними займається», – закричав містер Кравч, знову вирячивши очі. «Містер Кравч, я ж ніколи й не припускав, що ви маєте з цим щось спільне», – захвилювався Амос Дігорі, почервонівши під своєю бурою бородою. «Дігорі, звинувачуючи мою ельфиню, ви звинувачуєте мене», – вигукнув містер Кравч. «Бо як інакше вона могла навчитися вичаклувати мітку?» «Вона могла б дізнатися про це деінде». «Саме так, Амосе», – втрутився містер Візлі. «Вона могла б дізнатися про це деінде». «Вінкі», – звернувся він лагідно до ельфині, але вона все одно здригнулася, ніби він на неї крикнув. «Де ти знайшла гарну чарівну паличку?» Вінкі так несамовито смикала краєчок кухонного рушничка, що з нього аж нитки торочилися. «Я його знайти отам, пане», – прошепотіла вона. «Там, поміж дерев, пане». «От бачиш, Амосе», – сказав містер Візлі, – «той, хто вичаклував мітку, міг одразу після того роз'явитися,
викинувши Гаррину чарівну паличку. Розумна думка – не користуватися своєю чарівною паличкою, щоб вона не видала власника. А Вінкі собі на лихо за якусь мить після цього натрапила на паличку і взяла її в руки. Але тоді вона мусила бути зовсім поруч зі справжнім злочинцем, нетерпляче озвався містер Дігорі. Ельфине, чи ти когось бачила? Вінкі затрусилася ще дужче. Вона зиркала своїми величезними очима то на містера Дігорі, то на Луду Бегмена, то на містера Кравча. Потім ковтнула слину і промовила: Я нікого не бачити, пане, нікого. Амосе, коротко сказав містер Кравч, я чудово розумію, що за нормальних обставин ти волів би забрати Вінкі у свій відділ для допиту. Але я просив би твого дозволу все з'ясувати мені самому. Видно було, що містер Дігорі ані трохи не зрадів цієї пропозиції. Та Гаррі розумів, що той не посміє заперечити такому важливому працівникові міністерства, як містер Крауч. «Можеш не сумніватися, її буде покарано», – холодно додав містер Крауч. «Господарю!» – затинаючись, глянула на містера Крауча Вінкі, і на віях у неї забриніли сльози. «Господарю, будь ласка!» Містер Крауч зиркнув на неї. Обличчя в нього загострилося. Кожна рисочка стала наче викарбована. У погляді не було ані крихти жалю. «Вінкі сьогодні поводилася неприпустимо», – повільно проказав він. «Я їй звелів залишатися в наметі. Залишатися, поки я з'ясую, чому щинився галас. А вона мені не підкорилася. Це означає одяг». «Ні», – заверещала Вінкі, припавши до кравчевих ніг. «Ні, хазяїне, тільки не одяг, не одяг». Гаррі знав, щоб ельф-домовик міг стати вільним, йому треба подарувати відповідну одежину. На Вінкі, що хапалася за свій рушничок і ридала в ногах у містера Кравча, було боляче дивитися. «Бо вона злякалася!» – вибухла Герміона, люто дивлячись на містера Кравча. «Ваша ельфиня боїться висоти, а ті чаклуни в масках піднімали людей угору. Не можна її винуватити за те, що вона від них утекла!» Містер Крач позадкував, щоб вивільнитися від ельфині, на яку дивився, мов на щось брудне й гниле, що може загидити його лискучі черевики. «Мені не потрібна ельфиня, яка не підкоряється», – холодно глянув він на Герміону. «Мені не потрібна прислуга, яка забуває про свого хазяїна та про його репутацію». Вінкіні ридання відлунювали по всій галявині. Потім запала неприємна тиша, яку перервав містер Візлі, неголосно сказавши: «Я, мабуть, вернуся з дітьми до шатра, якщо ніхто не проти. Амусе, чарівна паличка розповіла нам усе, що могла. Чи міг би Гаррі її забрати?» Містер Дігорі повернув Гаррі чарівну паличку, і той засунув її в кишеню. «Ходімо, діти», – тихо покликав містер Візлі. Та Герміона й не думала йти. Її очі були прикуті до ридаючої ельфині. «Герміоно!» – покликав голосніше містер Візлі. Вона нарешті зрушила з місця і пішла за Гаррі і Роном до дерев. «А що тепер буде, Звінки?» – спитала Герміона, щойно вони покинули галявину. «Не знаю», – відповів містер Візлі. «Як вони всі до неї ставилися?» – обурено вигукнула Герміона. «Містер Дігорі навіть на ім'я її не називав, а тільки ельфиня. А містер Кравч? Ну він же знає, що вона невинна, а однак хоче її вигнати. Йому байдуже, що вона злякалася, що розгубилася, ніби вона не людина». «Ну, але ж вона таки не людина», – втрутився Рон. Герміона обернулася до нього. «Це не означає, що в неї нема почуттів. Роне, це огидно так говорити». «Герміоно, я з тобою згоден», – швидко урвав її містер Візлі, закликаючи йти далі. «Але зараз не час дискутувати про права ельфів. Треба якнайскоріше повернутися до нашого намету. Що сталося з іншими?» «Ми їх загубили в темряві», – пояснив Рон. «Тату, а чого той череп усіх так налякав?» «Усе поясню в наметі», – напружено відповів містер Візлі. Та на узліссі довелося сповільнити ходу. Там зібралася велика юрба переляканих чаклунів і чаклунок. Побачивши містера Візлі, вони кинулися до нього. «Що там відбувається? Хто її вичаклував?» «Артуре, це ж не він?» «А вже ж не він», – нетерпляче відгукнувся містер Візлі.
Ми не знаємо, хто саме. Бо схоже на те, що винуватець роз'явився. А зараз, даруйте, я мушу знайти свій намет». І він повів Гаррі, Рона і Герміону крізь юрбу до наметового містечка. Там уже все стихло. Не лишилося й сліду від замаскованих чеклунів, хоч деякі спалені намети ще й досі диміли. З їхнього намету висунулася голова Чарлі. «Тату, що сталося?» – гукнув він з темряви. «Фред, Джордж і Джинні повернулися живі й здорові, а більше нікого нема». «Усі зі мною», – повідомив містер Візлі. А тоді нахилився і заліз у намет. Гаррі, Рон і Герміона полізли за ним. Білл сидів за кухонним столиком, притискаючи простирадло до закривавленої руки. У Чарлі була подерта сорочка, а Персі тримався за розпухлого носа. Фред, Джордж і Джинні були неушкоджені, але не відійшли від шоку. «Тату, ти впіймав?» – поцікавився відразу Білл. «Ну, того, хто вичеклував мітку». «Ні», – зізнався містер Візлі. «Ми знайшли ельфіну Барті Кравча з гаряною чарівною паличкою. Але навіть гадки не маємо, хто саме вичеклував мітку». «Що?» – вигукнули одночасно Білл, Чарлі і Персі. «З гаряною паличкою?» – перепитав Фред. «Ельфиню містера Кравча?» – приголомшено вимовив Персі. Містер Візлі з допомогою Гаррі, Рона і Герміони пояснив, що сталося в лісі. Дослухавши розповідь, Персі переповнився обуренням. «Містер Кравч правильно робить, що виганяє таку ельфиню!» – вигукнув він. «Ну як можна тікати, якщо він категорично її заборонив? Зганьбила його перед усім міністерством. Добре було б, якби її викликали у відділ контролю за... Та вона ж нічого не зробила! Просто опинилася не в той час у не тому місці!» – накинулася Герміона на Персі і той отетерів. Адже Герміона завжди доволі приязно ставилася до Персі. Набагато краще, ніж усі інші. «Герміоно, чаклун такого рівня, як містер Кравч, не може допустити, щоб його ельфиня гасала скрізь із чарівною паличкою, мов дурна», – бундючно мовив Персі, опанувавши себе. «Вона не гасала, мов дурна», – вигукнула Герміона. «Вона знайшла паличку на землі». «Слухайте, а хто-небудь може пояснити, що означає той череп?» – нетерпляче поцікавився Рон. «Він нікому не робив шкоди. І чого всі так розхвилювалися?» «Я ж тобі казала, що це символ відомо кого», – перша відповіла Герміона. «Я про це читала у злеті і занепаді темних мистецтв». «І він не з'являвся ось уже 13 років», – додав неголосно містер Візлі. Зрозуміло, що люди перелякалися. Їм здалося, що знову повернувся відомо хто. «Нічого не розумію», – насупився Рон. «Тобто... Ну це ж лише видиво в небі, та й годі!» «Роне, відомо хто зі своїми посіпаками позначав чорною міткою чергове вбивство», – пояснив містер Візлі. «Це викликало такий жах? Ну тобі цього не збагнути, ти ще молодий. Ну уяви, що ти приходиш додому і бачиш над своєю хатою чорну мітку і знаєш, про що вона свідчить». Містер Візлі здригнувся. «Ну що може бути гірше? Це просто жах!» На мить запала тиша. Тоді Білл зняв з руки простирадло, щоб оглянути рану, і сказав: «Не знаю, хто її вичаклував, але сьогодні вона стала нам на заваді. Смертежери побачили її і перелякалися. Роз'явилися перш, ніж ми встигли здерти з них хоч одну маску. Добре, що Робертсів ми встигли вчасно впіймати. Вони не розбилися, і ми вже видозмінили їм пам'ять». «Смертежери?» – перепитав Гаррі. «Хто такі смертежери?» «Так себе називали прибічники відомо кого», – пояснив Білл. «Ну, сьогодні ми, здається, бачили рештки їхньої зграї. Ну, принаймні тих, хто врятувався від Азкабану». «Білл, нема доказів, що це були саме вони», – засумнівався містер Візлі. «Хоча й дуже ймовірно», додав він непевно. «Та я в цьому переконаний!» зненацька вигукнув Рон. «Тату, ми зустріли в лісі Драко Малфоя, і він фактично зізнався, що серед тих психів у масках був його батько. А ми знаємо, що Малфої були спільниками відомо кого». «Але навіщо Волдемортові спільники?» почав було Гаррі, і всі здригнулися. Як і більшість чарівників,
Візлі уникали називати ім'я Волдеморта. «Вибачте», – миттю виправився Гаррі, – «навіщо спільники відомо кого піднімали Маглів у повітря? Тобто, який у цьому сенс?» «Сенс?» – перепитав містер Візлі і силовано усміхнувся. «Гаррі, вони вважають, що це кумедно. Коли відомо хто був при владі, Маглів убивали просто так, для розваги. Сьогодні вони, мабуть, перепили і вирішили нагадати нам усім, скільки їх ще лишилося на волі. Ну, така собі невинна зустріч давніх друзів», – скривився він з відразою. «Але ж якщо це були смертежери, то чому вони роз'явилися, коли побачили чорну нітку?» – здивувався Рон. «Хіба вона їх не втішила?» «Ну, треба ж кумекати, Роне», – озвався Біл. «Смертежери, якщо це справді були вони, доклали чимало зусиль, щоб уникнути Азкабану після того, як відомо хто втратив силу. Вони розповідали всілякі побрехеньки про те, як він силував їх убивати людей, піддавати їх тортурам. Я впевнений, що вони бояться його повернення більше, ніж ми. Коли він зазнав краху, вони заперечили будь-які зв'язки з ними і повернулися до буденного життя. Сумніваюся, що він дуже цьому зрадів. Але тоді виходить, що хоч би хто вичаклував чорну мітку, — поволі вимовила Герміона, — він це зробив, щоб підтримати смертежерів? Чи щоб їх залякати?» «Ой, ми й самі не знаємо, Герміоно», – відповів містер Візлі. «Але скажу тобі таке. Ніхто, окрім смертежерів, не зміг би її вичаклувати. Я дуже здивуюся, якщо виявиться, що це зробив не смертежер. Ну, принаймні, колишній. Слухайте, вже пізно. А якщо мама почує, що сталося, то занедужає від хвилювання. Години зо дві поспимо, а тоді ранесенько пошукаємо якийсь летий ключ звідси». Гаррі виліз на своє ліжко, а в голові у нього аж гуло. Від виснаження він ніяк не міг заснути, хоч була вже третя ночі. 3 дні тому, хоча здавалося, що минула вічність, а він прокинувся, бо йому болів шрам. А сьогодні, вперше за 13 років, у небі з'явилася мітка лорда Волдеморта. Що це все означало? Він згадав про листа, якого написав Сіріусові перед тим, як покинути привід драйву. Чи Сіріус його вже отримав? Коли він відповість? Гаррі лежав, дивлячись на брезентову стелю намету, але цього разу йому не уявлялося нічого приємного. І лише тоді, коли шатро заповнилося хропінням Чарлі, Гаррі нарешті задрімав. Розділ 10. Хаос у міністерстві. Містер Візлі розбудив їх, не давши поспати, і кількох годин. Чарами він склав намети, і вони мерщі покинули табір, проминувши містера Робертса, що стояв у дверях своєї хати. Містер Робертс мав доволі дивний якийсь відсутній вигляд і на прощання побажав їм веселого Різдва. «Нічого, він отямиться», – тихо сказав містер Візлі, коли вони вже вийшли на пустище. «Інколи після видозміни пам'яті люди на якийсь час втрачають орієнтацію, а його примусили викинути з голови доволі серйозні речі». Підійшовши до галявини з лети ключами, вони почули галас, а тоді побачили безліч чаклунів і чарівниць, що оточили ключника Безіла, вимагаючи, щоб їх якнайскоріше випустили з наметового містечка. Містер Візлі поспіхом переговорив з Безілом. Вони стали в чергу, і ще до сходу сонця, завдяки старій гумовій шині, опинилися на горі Горностаєва голова. Рушили через Отері Сент-Кетчпол назад до Барлога, майже не розмовляючи через утому і думаючи лише про сніданок. Завернули за ріг останньої сільської вулички, побачили Барліг і почули вдалині крик. «Ой, слава Богу! Слава Богу!» Місіс Візлі, що чекала їх на подвір'ї, побігла їм назустріч у домашніх капцях. Обличчя її було бліде і стурбоване, а в руці вона стискала зіжмаканий примірник щоденного віщуна. «Артура, я так хвилювалася! Так хвилювалася!» Вона обвела руками шию містера Візлі, і щоденний віщун упав на землю. Гаррі побачив там заголовок: «Жахливі події на Кубку світу з квідичу». А нижче – мерехтливу чорно-білу фотографію чорної мітки,
високо над деревами. «А ви живі й здорові!» – збентежено бурмотіла місіс Візлі, відірвавшись від містера Візлі і оглядаючи всіх почервонілими очима. «Ви живі! Ой, дітки мої!» Вона схопила Фреда і Джорджа і так різко притисла їх до себе, що вони аж лобами стукнулися. «Ой, мамо, ну ти нас задушиш!» «Я на вас перед від'їздом накричала!» – заридала місіс Візлі. «Я ніяк не могла про це забути! А що, якби на вас напав відомо хто? Вийшло б, що я, бачачи вас востаннє, дорікала вам, що ви отримали мало сон. Ой, Фредику, Джорджику!» «Та годі, Молі, ми всі живі й здорові!» – заспокоював її містер Візлі, а тоді відірвав від близнюків і повів до хати. «Біл», – додав він упівголоса, – «візьми газету. Я хочу глянути, що там написали». Коли всі втислися в малесеньку кухню, Герміона налила місіс Візлі міцного чаю, а містер Візлі додав до нього кілька крапель старого вогневіскі «Огден». Біл подав батькові газету. Містер Візлі глянув на першу сторінку, а Персі зазирнув йому через плече. «Я так і знав», – тяжко зітхнув містер Візлі. «Помилки міністерства. Злочинці впали, мов сніг на голову. Слабкі заходи безпеки. Ніхто не перешкоджав чорним чаклунам. Національна ганьба. І хто ж це написав?» «А, ну, звичайно, Гаріта Скітер». «Ця жінка має зуб на Міністерство магії!» – розлючено крикнув Персі. «Тиждень тому вона написала, що ми марнуємо час на з'ясування товщини казанів, замість того, щоб винищувати упирів. Та ж у 12-му параграфі директив щодо трактування немагічних недолюдей дуже конкретно роз'яснюється, що...» «Персі, будь ласкавий!» – позіхнув Біл. «Заткнися!» «О, і мене згадують!» – повідомив містер Візлі, з широко розплющеними очима дочитуючи статтю в щоденному віщунові. «Де?» – мало не захлинулася чаєм з віскі місіс Візлі. «Ох, якби я це помітила, то знала б, що ви живі!» «Ну, прізвище не назвали», – додав містер Візлі. «Ось послухай». Перелякані чаклуни й чаклунки, затамувавши подих, чекали на узліссі нових повідомлень і сподівалися почути слова втіхи з боку Міністерства магії. Але їх спіткало гірке розчарування. Представник міністерства прийшов через деякий час після появи чорної мітки і повідомив, що ніхто не постраждав, але відмовився давати будь-яку додаткову інформацію. Сумнівно, що ця заява покладе край чуткам про те, що годиною пізніше з лісу вивезли декілька трупів. «Ну це вже взагалі!» – роздратувався містер Візлі, передаючи газету Персі. «Та ніхто справді не постраждав! Що ж я мав іще казати?» «Чутки про те, що з лісу вивезли декілька трупів. Чутки з'являться тепер, коли вона це надрукувала. Море чуток!» Він важко зітхнув. «Молі, мушу вернутися на службу. Треба це все якось владнати». «Я з тобою, батьку», – значущо сказав Персі. «Містерові Кравчу буде потрібна вся його команда. Я особисто вручу йому свій звіт про казани». Він вискочив з кухні. Місіс Візлі була страшенно засмучена. «Артуре, ну ти ж у відпустці! Твого відділу це не стосується! Невже там без тебе не впораються?» «Мушу піти, Молі», – наполягав на своєму містер Візлі. «Через мене виникли непорозуміння. Зараз переодягнуся і одразу вирушу». «Місіс Візлі», – зненацька заговорив Гаррі, не в змозі стриматися. «А Гедвіга не приносила мені листа?» «Гедвіга, кажеш?» – неуважно перепитала місіс Візлі. «Ні, ні, пошти взагалі не було». Рон і Герміона зацікавлено подивилися на Гаррі. Відповівши їм багатозначним поглядом, він спитав. «Рон, а можна залишити речі у твоїй кімнаті?» «Так». «Я теж, мабуть, залишу там усе зайве», – негайно озвався Рон. «А ти, Герміона?» «І я», – мерщій додала вона, і вони утрьох піднялися сходами нагору. «Що таке, Гаррі?» – спитав Рон, коли вони зачинили за собою двері його кімнати. «Я хочу вам щось сказати», – почав Гаррі. «У неділю вранці я прокинувся від болю в шрамі». Рон з Герміоною відреагували майже так само, як уявляв Гаррі у своїй кімнаті на привід-драйв. Герміона зойкнула,
і одразу почала згадувати різні книжки і пропонувати звернутися до вчителів, починаючи від Албуса Дамблдора і закінчуючи мадам Помфрі, шкільною лікаркою Гогвартсу. Рон стояв приголомшений. Але ж його там не було, правда? Ну, відомо кого. Тобто, раніше, ще минулого разу, коли заболів твій шрам, він же справді був у Гогвартсі, чи не так? Я впевнений, що на привід-драйв його не було, відповів Гаррі. Але мені наснився про нього сон. Про нього і про Пітера, Червохвоста. Я не все запам'ятав, але вони планували вбити когось. Він ледь не сказав мене, але не захотів, щоб Герміона ще дужче перелякалася. Ну, то був лише сон, підбадьорливо мовив Рон. Страшний сон. Дуже страшний, визирнув Гаррі з вікна на світанкове небо. Хіба не дивно? Мій шрам почав боліти, а через 3 дні з'явилися смертежери, а в небі знову виник Волдемортів знак. «Не називай цього імені!» – просичав Рон крізь зціплені зуби. «А пам'ятаєте, що сказала професорка Трелоні?» – продовжував Гаррі, незважаючи на Рона. «Наприкінці навчального року». Професорка Трелоні викладала в Гогвартсі віщування. Переляканий вираз сповз із лиця Герміони, і вона зневажливо пхикнула. «Гаррі, ну невже ти звертаєш увагу на те, що наговорила та стара шахрайка?» «Тебе тоді не було», – заперечив Гаррі. «Ти її не чула. І це було щось зовсім інше. Вона була у трансі, у справжньому трансі, і сказала, що темний лорд відродиться знову, величніший і жахливіший, ніж коли-небудь, бо до нього повернеться його слуга. І тієї ж ночі втік Червохвіст». Запала тиша, під час якої Рон неуважно куперсався пальцем у дірці на ковдрі з зображенням гармат з Чадлі. «Гаррі, а чому ти питав про Гедвігу?» – поцікавилася Герміона. «Чекаєш якогось листа?» «Я написав Сіріусові про шрам», – знизу плечима Гаррі. «Чекаю від нього відповіді». «Правильно», – зрадів Рон. «Сіріус знатиме, що робити». «Я сподіваюся, що він от-от зі мною зв'яжеться», – сказав Гаррі. «Але ж ми не знаємо, де зараз Сіріус. Може, в Африці або де-інде, правда ж?» – розсудливо проказали Герміона. «Гедвіга не подужає подолати таку відстань за кілька днів». «Та я знаю», – пробурмотів Гаррі, відчуваючи, що в грудях йому ніби висить якийсь камінь. Він ще раз визирнув у вікно. Там небі не було й сліду Гедвіги. «Гаррі, пішли пограємо в садку у квідич», – запропонував Рон. 3 на 3. Там є Білл, Чарлі, Фредді і Джордж. Зможеш випробувати фінт Воронського?» «Роне», – докірливо глянула на нього Герміона. «Гаррі зараз не до квідичу. Він стривожений і втомлений. Нам усім треба виспатися». «Та чому ж? Зіграємо в квідич», – заперечив їй Гаррі. «Чекайте, но, зараз візьму вогнеблискавку». Герміона вийшла з кімнати, бурмочучи щось схоже на дітвора. Наступного тижня ні містер Візлі, ні Персі майже не бували вдома. Вони виходили, коли всі ще спали, а поверталися пізно після вечері. «Це щось страшне», – серйозно розповідав Персі у неділю ввечері, коли молодші готувалися до повернення у Гогвартс. «Цілий тиждень я лише те й робив, що гасив вогонь. Люди постійно присилали ревунів. А ви знаєте, що ревун, якщо його вчасно не відкрити, вибухає? Мій письмовий стіл увесь обпалений, а моє найкраще перо згоріло на попіл». «А чому вони присилали вам ревунів?» – здивувалася Джинні, що сиділа на килимку перед каміном і заклеювала чароскотчем пошарпаний підручник «Тисяча магічних трав і грибів». «Скаржилися на слабкі заходи безпеки під час світового кубка», – пояснив Персі. «Вимагали компенсації за знищене майно. Мандангус Флетчер виставив претензію на 12-кімнатне шатро з сауною. Але зі мною цей номер не пройде. Я достеменно знаю, що він спав під плащем, нап'ятим на 2 палиці. Місіс Візлі глянула на дідівський годинник у кутку. Гаррі подобався цей годинник. З нього не було ніякої користі, якщо ви хотіли довідатися, котра зараз година, зате він мав інші переваги. Там було 9 позолочених стрілок
На кожній було викарбуване ім'я когось із родини Візлі. На циферблаті не було цифр, тільки написи, що вказували на можливе місце перебування членів родини. Це були такі написи, як «удома», «у школі», «на роботі», а ще «загубився», «у лікарні», «у в'язниці». А там, де у нормального годинника мала б бути цифра 12, було написано «смертельна небезпека». 8 стрілок показували зараз на позначку «удома», крім найдовшої стрілки, що позначала містера Візлі. Вона зупинилася біля напису «на роботі». Місіс Візлі зітхнула. «Ваш батько не ходив у вихідні на службу ще з часів відомо кого», – сказала вона. «Його примушують забагато працювати. Якщо він зараз не повернеться, то вечеря захолоне». «Батько відчуває, що мусить виправити свою помилку, зроблену під час матчу», – проказав Персі. Правду кажучи, не дуже мудро було виголошувати привселюдно заяву, не узгодивши її спочатку з начальником свого відділу. «Як ти смієш звинувачувати батька в тому, що понавигадувала та ідіотка Скітер?» – розсердилася місіс Візлі. «Якби тато нічого не сказав, то Ріта написала б, яка це страшенна ганьба, що ніхто з міністерства не прокоментував ситуацію», – утрутився Біл, котрий грав з Роном у шахи. «Ріта Скітер завжди поливає всіх брудом. Пам'ятаєте, як вона брала інтерв'ю у зламувачів заклять з Грінгоцу і назвала мене довговолосим Боудуром?» «Ну, бо волосся у тебе і справді довге», – лагідно промовила місіс Візлі. «Якби ти мені дозволив?» «Ні, мамо!» У вікно вітальні періщив дощ. Герміона захоплено читала стандартну книгу заклинань для 4-го класу. Місіс Візлі купила по такій книзі для неї Гаррі і Рона на алеї Діагон. Чарлі латав вогнетривку лижну шапочку. Гаррі натирав свою вогнеблискавку, а біля його ніг лежав розкритий набір для доглядання за мітлою, подарований йому Герміоною на 13-річчя. Фред і Джордж сиділи в найдальшому кутку, схилившись над аркушем пергаменту, і пошепки про щось перемовлялися. «А що це ви там робите?» – гостро зиркнула на близнюків місіс Візлі. «Домашню роботу», – невпевнено відповів Фред. «Не мили дурниць, ви ж на канікулах», – сказала місіс Візлі. «Та це ще з минулого року», – пояснив Джордж. «А ви часом не складаєте нові бланки замовлень?» – проникливо спитала місіс Візлі. «Ви часом не задумали відновлювати відьмацькі витівки Візлів?» «Мамо», – глянув на неї знизу вгору Фред, болісно викрививши лице. «Якщо Гогвордський експрес завтра зійде з рейок, і ми з Джорджем загинемо, то як тобі буде на душі, коли ти згадаєш, що останніми словами, які ми від тебе чули, було таке безпідставне звинувачення?» Усі засміялися, навіть сама місіс Візлі. «О, батько вже повертається!» – раптом вигукнула вона, ще раз глянувши на годинника. Стрілка містера Візлі пересунулася з позначки «на роботі» до напису «в дорозі». Ще за мить вона зупинилася на позначці «вдома». І всі почули з кухні його голос. «Іду, Артуре!» гукнула місіс Візлі, поспішаючи з кімнати, і за кілька секунд до затишної вітальні зайшов містер Візлі, тримаючи на таці свою вечерю. Вигляд у нього був виснажений. «Усе пропало», – сказав він місіс Візлі, сідаючи в крісло біля каміна і неохоче длубаючись уже трохи прив'ялій цвітній капусті. «Ріта Скітер цілий тиждень щось винюхувала, намагаючись знайти ще якісь міністерські промахи. Тепер вона довідалася про зникнення бідолашної Берти. І це буде на першій шпальті завтрашнього віщуна. А я ж казав Бегманові, що він давно б уже мав послати когось на її розшуки». «Містер Кравч говорив про це багато тижнів поспіль», – ставив своїх 5 копійок Персі. «Кравчеві ще пощастило, що Ріта нічого не рознюхала про вінки», – роздратовано сказав містер Візлі. «Вона тоді цілий тиждень смакувала, що ельфиню-домовичку піймали з чарівною паличкою, котрою було вичеклувано чорну мітку». «Ну, ми ж усі, здається, дійшли згоди, що ця ельфиня, хоч вона й безвідповідальна, просто не в змозі була вичеклувати мітку», – палко заперечив Персі. «На мою думку, містерові Кравчу страшенно пощастило, що в щоденному віщині ніхто не довідався, як він жахливо поводиться з ельфами», – буркнула Герміона. «Послухай мене, Герміоно», – сказав Персі. «Такий високопосадовий міністерський службовець, як містер Кравч,
заслуговує на цілковитий послух з боку своїх слуг. «Своїх рабів!» – пронизливо вигукнула Герміона. «Він же нічого Вінки не платив!» «Так, підіть краще нагору і перевірте, чи все добре спакували», – перервала суперечку місіс Візлі. «Мерщій!» Гаррі зібрав набір для доглядання за мітлою, закинув на плече вогнеблискавку і піднявся нагору вслід за Роном. Дощ тарабанив ще дужче. До нього долучалися завивання вітру та стогін упиря на горищі. Коли вони зайшли до кімнати, у клітці почала галасувати і підстрибувати левконія. Здавалося, вигляд напівспакованих валіз доводив її до шалу. «Ой, кинь її совлодощів!» Рон простяг Гаррі невеличкий пакетик. «Може, на якийсь час замовкне?» Гаррі просунув у клітку совлодощів і підійшов до своєї валізи. Біля неї стояла порожня гедвіжина клітка. «Вже минуло більше тижня», – сказав Гаррі, дивлячись на гедвіжина сідало. «Рон, ти не думаєш, що Сіріуса зловили?» «Ні, бо про це відразу б написали в щоденному віщуні», – заперечив Рон. «У міністерстві були б раді показати, що вони хоч когось упіймали». «Мабуть». «Дивись, це тобі мама накупила на алеї Діагон. А ще взяла для тебе грошей з твого сейфа. І випрала всі твої шкарпетки». Він переклав на Гаррі на ліжко купу різних пакунків, торбинку з грішми та чисті шкарпетки. Гаррі почав розгортати пакунки. Крім стандартної книги «Заклять» для 4 класу Міранди Гошоук, там був пучок нових пер, з десяток сувоїв пергаменту і запасні компоненти для зіллеварного набору. Адже в нього якраз закінчувалися хребет риби лева та есенція беладони. Гаррі саме запихав у казан шкарпетки, коли Рон обурено вигукнув у нього за спиною. «А це що таке?» Він тримав щось схоже на довгу, темно-бордову оксамитову сукню, оздоблену старомодним мережаним комірцем і манжетами. У двері постукали, і до кімнати зайшла місіс Візлі з оберемком свіжовипраних гогвардських мантій. «Ось, нате!» – розділила вона їх на дві кубки. «Але гарно поскладайте, щоб не пом'яти!» «Мамо, ти мені поклала нову сукню Джинні!» – сказав Єрон. «До чого тут Джинні?» – заперечила місіс Візлі. «Це для тебе. Вечірня мантія». «Що?» – очманів Рон. «Вечірня мантія», – повторила вона. «У шкільному списку зазначено, що цього року вам знадобляться вечірні мантії для різних офіційних оказій». «Ти, мабуть, жартуєш?» – не міг повірити Рон. «Я це не носитиму і не мрій». «Роне, та їх же всі носять!» – розсердилася місіс Візлі. «Це загальновизнана форма одягу. У батька теж така є, для офіційних прийомів». «То я краще голий ходитиму, ніж одягну цю гидоту», – вперто вів своєї Рон. «Не будь дурний», – сказала місіс Візлі. «Ти мусиш мати вечірню мантію, вона є у списку». «Я для Гаррі приготувала мантію». «Покажи йому, Гаррі». Гаррі боязко розгорнув останній пакунок. Одначе виявилося, що його вечірня мантія не така й погана, принаймні на ній не було мережів. Зрештою, вона мало чим відрізнялася від його шкільної форми – хіба що була не чорна, а темно-зелена. «Я подумала, що вона пасуватиме до кольору твоїх очей», – лагідно мовила місіс Візлі. «Але ж вона цілком нормальна», – сердито вигукнув Рон, дивлячись на Гарріну мантію. «А чому мені не можна було таку купити?» «Бо я її купувала в комісійній крамниці, а там не було з чого вибирати», – почервоніла місіс Візлі. Гаррі відвернувся. Він був би радий поділитися з Візлями усіма своїми грошима, що лежали в сейфі Грінготсу, але знав, що вони ні за що їх не візьмуть. «Я ніколи її не вдягну, вперся Рон, ніколи!» «Чудово!» – спалахнула місіс Візлі. «Тоді ходи голий! Гаррі, не забудь його сфотографувати! Ото вже я насміюся!» Вона вилетіла з кімнати, грюкнувши дверима. І відразу Гаррі з Роном почули за спиною якісь дивні звуки. Це левконія давилася за великими совлодощами. «Ну чому мені завжди дістається тільки непотріб?» – розлючено кинув Рон і побіг рятувати левконію.